Добрий день. Упс. Чому так гучно? Зараз, секунду. Опа. Добрий день. Ще раз. Значить, я вітаю всіх на відео проходженні, чи можливо відео знайомстві з грою, яка називається Invincible. Що перекладається загублить. Я не перекладач. Дуже приємний бонус, що тут українська мова є. Зразу, до речі, я запустив гру і зразу мені українську мову. В інтерфейсі української мови. Це дуже приємно. От. Бачите. Зразу мені тут все з українською. Приємно. Значить, гра в жанрі пригоди, пригодницька гра в сеттингу ретрофутуризму, космічного ретрофутуризму. От. Вийшла вчора, буквально. Я думаю, можливо, вчора з нею ознайомитись, але трішки був не в гуморі. Нині всі шанси є насолодитися. Це важливо. Десь можна 12 чи 14 я зроблю. Гучність. Що ж, давайте починати. Нова гра. Я думаю, всі, кому цікаво, знають, що це за гра, точніше, як сказати. Хто не знає, зараз побачить. Ну, я сказав, гра... Я не знаю про цю гру нічого, окрім того, що вона вийшла вчора. От і все. Так, називайте мене хайпоїдом, тому що я почав грати у дуже популярну гру. От це так дивно, що гра тільки виходить, вона популярна, все. А як, добре, все. Не буду що казати, давайте просто почнемо. Увага. Dragonfly, так званий Dragonfly, маленький дослідницький човник міжпланетної співдружності з екіпажем із 6 осіб, вирушає у віддалені куточки космосу. Відвідавши чимало світів і вивчивши багато планет, дослідницька місія завершується. Однак дорогою додому на екіпаж чекає ще одне завдання. Попри ризик, астрогатор Новік самостійно береться за видобуток рідкісного і надзвичайного цінного матеріалу. Астрогатор. Хто такий астрогатор? Попри ризик, астрогатор Новік самостійно береться за видобуток рідкісного і надзвичайно ціннісного матеріалу. Новік добуває мінерал, але розплачується зламаною ногою і нестерпним болем. Шкода малого. Однак нещасний випадок не заважає екіпажу святкувати завершення дослідницького циклу. То був час великого успіху та єднання. Так приємно українською кайф. Задоволені люди встановлюють курс на дім і йдуть на заслужений відпочинок у камери гібернації. Зараз зачилим. Думають вони. Ха-ха-ха. Але не тут то було. Чи не так? Ясно. Anybody? Рух. Так. Перепрошую, трішки чутливість. До речі, тут ось слухайте, як тут класно зроблено. Вам чутно? Давайте, можливо, ще гучніше. Ну, я боюсь, що мене не буде чути, але...
треба ще менше. Утримуйте. Цікаво. Допоможіть. А як обирати? Допоможіть. Ви там, коваль, Маріт. Ясно, базі. Доповідаю про проблему. А вибір має значення, до речі. Давайте з кимось зв'яжемось. Ви там, коваль, Маріт. А як обрати? Hello? Ага. Is anyone there? Koval? Marit? Hey, this is Yasna. I was just with you. And now, I don't know where I am. Or how I got here. I've got a splitting headache. Does anyone hear me? Base, do you copy? Are you there? Do you copy? Взагалі щось нічого не працює, не знаю. Так, значить, ясно, щось якийсь відбувся невеличкий Nothing serious. No damage to the suit or bone structure. кістки цілі, каже. This headache. Зв'яжіться зі своїм екіпажем. Блін, українська мова це так приємно. А як зв'язатися? Ага. Взаємодіяти. Це якийсь point and click чи що гра? Мікрофончик, дивіться. Так, що тут? Взаємодіяти, давай. Взаємодіяти з чим? З червоним? А якщо я з зеленим би хотів? Bollocks! Ой-ой-ой! I can't hear you anymore. My receiver worked for a moment, but now there's only silence. Прикольно. У мене було декілька секунд на те, щоб відповісти. Радіомаяк відсутній. Рівень кисню який низький. Вибір має значення. А що вибирати? Рівень кисню чи радіомаяк відсутній? Так, ну дивіться, рівень кисню, я не знаю, радіомаяк відсутній. Я не знаю, а що вибирати? Рівень кисню чи А кому що звітувати? Звітувати кому? Ну, давайте рівень кисню, мабуть. I have 2 solid hectobars in the tank. That's enough for several hours. На декілька годин вистачить. Тобто вибір не має значення. Damn it, where's Kurwa. my beacon? Я загубила Where маяк. is it? Ну курва, це ж польський матюк. Чому не можна сказати срака, наприклад? Або лярва. Або паскудство. Взаємодіяти. Опа. Запаси їжі, а я думав, це запаси їжі. А що це таке? Ага, звітувати, ну давайте. There aren't many supplies, which would suggest a quick recce. Ага. Or was it just the end of the mission? Взаємодіяти. Що це таке? Радіоприймач? Чи щось схоже на нього? Just like I thought. Nothing. I'm on my own. The beacon can't be detected either. Що? Як взаємодіяти? Ага. Зачинити і до побачення.
Перегляньте свої Let's see if нотатки. the past me hasn't failed the present me. And let's hope she took notes. Так, роздивитися, звітувати. Опис мапи. Are we in Regis 3? Doesn't ring any bells. Регістри. My crew have no way to tell me. So I report that I have no recollection of this planet. The last thing I remember. Hang on. We've closed the research cycle. We were already in hibernation. Flying back. Is my blackout a side effect of metabolic depression? That would be bizarre. Маршрути експедиції. For some reason, our crew split into two groups. The first one set up camp. I wonder if I was with them. Or am I on my way there? Both groups landed in the same place. Що за мені? Ага. Місця приземлення. Ну, We да. took two landers to the surface. Don't usually do this. Звичайно, ми так не Maybe the first one broke. Тобто у них якась експедиція була на цій планеті, чи де? Регістри. На регістрі у них була якась експедиція, вони висадилися в дві команди. The first group explored the ocean with no biologist. It's weird. And the other one, just me, took a different route. Тобто було дві групи. Одна пішла досліджувати океан без біолога. Тобто біолог це ми. Тому що вона каже, що друга група це була лише вона, лише ясна. Вона типу біолог чи що. Дивно, вона сказала, що вони пішли досліджувати без цього. Без біолога океан. Що далі буде? Leading to... Що вів до що? Куди? Табір. Right. I was heading straight to the camp. До табору вона йшла. Нічого не зрозуміло. Провали в пам'яті, амнезія. Задокументовано для... You must be somewhere near. Ага. Подайте знак. Я йду до вас. Give me a sign. Send up a flare, the probe. Anything. Okay. I'm gonna head to the camp, but I'll be keeping an eye out for you. Ну все. Landmarks. Well done, past me. You didn't disappoint after all. Сама з собою I спілкуюся. sound like... I need to stop doing this. Звучу як божевільно, ну там. Так, значить, треба йти... Ага, визначте своє розташування. Дог, нікель. А, так дивіться, зараз ми визначимо. Значить, по скелям треба дивитися. Значить, ми можемо бути в 3 місцях, правильно? Кроко. А, ну все, дивіться. Кроко, не... Ага, це яка скеля. Значить, яку ми скелю бачимо? Кроко. Нікел. А, напевно, оця. Нікел. Голка. А, цікаво. А, точно, голка. Це ж вушко, бачите? Голка. Цікаво. Пес. Або крокодил. Мотузка. Так, ну ми ось отут. На голці. Це 100%. Не можу трішки вище подивитися. Оно ПС. А, до речі, оно ПС, бачите? Стоп. Тоді... Чекайте. Чекайте, стоп. Як дивіться, якщо я бачу пса, оно ПС, і оно голка, тоді виходить, що я ось тут на крокодилі, тому що я бачу голку безпосередньо. Чекайте, тут щось складно. Оно пес, так? Тобто, якщо б я був під псом,
то це була б оця точка. Якщо б я був під голкою, а так я під крокодилом, напевно. Тому що з цієї точки я би бачив голку. Не знаю, мені здається, що я крокодил. Hey, crocodile, where are you? А, так воно крокодил. Так, чекайте, я нічого не зрозумів. Ось пес, ось голка, ось крокодил, а ось що таке? А де я тоді був? Стоп, я нічого не розумію. Орієнтир. That has an interesting shape. Of a crocodile indeed. Ну. We have the first one. I need one more. А, все, я зрозумів. Це типу орієнтири. Без питань. Без питань. An object I called needle. Needle. Ось. Очевидь. Right. It resembles the eye of a needle. Прикольно. I report that I have established my position. Блін, прикольно. Time to hit the road. Цікаво. Знайдіть шлях до табору. Ого. Так, дивіться, де аж табір. Ого. У мене на декілька годин лише вистачає кисню, до речі. Та ну що. Але бігти теж не можна. Тому що якщо бігти, то витрачається кисень набагато швидше. Так, чекайте. Ні, ніяких біг. Так, значить. А, в мене. Я відображаюсь на мапі? А, ну тоді це легко буде. Значить, йдемо туди. Я думаю, що бігти це, ну, не дуже розумно. Опа. More dropped equipment. I must have hit the ground pretty hard. A metal detector. Це моє типу обладнання? Я його випустив. Dr. Gorski, you won't be pleased. More equipment to repair. The detector's dead. Відповісти? Навіщо біологу ці прилади? Заберу з собою. Guess I shouldn't just Гадаю, leave не it like варто this. його тут кидати. Broken or not. Зламане чи ні, звичайно, само собою. Все? Забрала? Ходімо, ясно. Проведу тебе до кемпу. Я в каньйоні. А це обов'язково казати? А якщо не сказати? Знаєте, що я подумав? Блін, ну спойлери це звичайно, блін. От дивися ну, типу, нащо дивиться трейлери? Це взагалі тут мікроспойлер. От тепер я боюся казати, що я в каньйоні, тому що, а якщо мене вполює цей. Я не буду нічого казати, до речі. А я нічого не скажу. Нічого не скажу, ні. Мене може вполювати якийсь злодюга. Dragonfly. I think I see our ship. А, Dragonfly, це ж You're наш. not leaving without me, are you? Прикольно. Ходімо далі. Я не буду бігти. Локатор. Oh, I have something on the tracker. I assume it's no one from the crew, so perhaps it's my beacon. Мій маяк.
Знайдіть радіомаяк за допомогою локатора. Ну давайте спробуємо. Що тут? Паркур. Водойма. Давайте до водойми. Спочатку до водойми. А, звітувати? Huh. There's water on this desert пустельні- planet. На пустельній планеті є вода. Невідома рідина. Or another liquid that did not allow the biocenosis to form. Won't be easy to replenish drinking supplies. Not without tests. Filtration, as we all remember. Third rule. Яке третє правило? Про що мова? Павел, як там у тебе? Даю ради. Ти зв'язалася? I was about to. Саме збиралася. Ой, Already awake. Good. мій розум досі в гібернації, притомно готова діяти. So, fine, I guess. You're still groggy. Не встиг. Stay put, all right? Gorski doesn't look so well. How are you holding up, Gorski? Don't get up just yet. Is it really so hard for you to remember a couple of simple rules? I have to stretch my legs. They're numb. Hibernation will do that. Just sit for a while. Взаємодіяти, що? Щоб закритися, ще поспати? Чи стати? Мабуть, піднятися. Давайте піднімемось. А чому ми прокинулись від гібернації, до речі? Треба з'ясувати. Here, take it and remember the third rule. Третє правило. Yes, I know. Пити Stay більше рідини. hydrated. In small sips. Маленькими ковтками. І я... Що? І як ти так швидко? Always the first one to get up. I don't know how you do it, Merritt. It's a matter of habit. After so many cycles of cryogenic sleep, one either gets used to it or becomes a tortoise. Слідуємо третьому правилу онлайн. Трішки поп'ю водички. Маленькими ковтками, це важливо. Так, значить у нас це що, лідер, типу Марта чи Марія, як там? Ходімо. Вона, Koval, типу, will you help me here? Маріт. Вона Sure, типу I'm бувалий. coming. This is not our system. Це не наша система. Has anyone noticed we're in the wrong place? Ми не там, де Koval, it's треба. not a good time. Yasna, look for yourself. This is not the Це не right та planet. планета. Ми не там, де треба, до речі. You shouldn't be walking yet. Тобі не можна ходити, чому? Мені. Koval, could you stop it? I'm telling you, we woke up in the wrong place. Ми Yes, we неправильно heard you. сіли. Де? Enough of this, Yasna. На, попий. Crew, Astrogator. debating chamber in 15 minutes. За чверть години що? Guess we'll find out. But first, here, hold on to it and remember. Тримай і запам'ятай. Доктор Ясна. Я думаю, що не варто поповнювати запаси рідини оцією рідиною, правильно? А я попив води, до речі? Не знаю. А як я... Чекайте, а як я поп'ю в скафандрі? Логічно? Знайдіть радіомаяк за допомогою локатора. А, це обов'язково? А, ну мені в будь-якому випадку туди. Окей. Без питань. Warm. Getting warmer. Got you. I found it. Знайшли. Look for me on your trackers. Ой-ой-ой. Дарма. А нащо, ну от подумати, нащо мене шукати на маяку, якщо я йду до табору? Типу, в мене все гуд, окей? В мене все гуд.
кістки не зламані, я йду до маяку. Правильно? Ой, не до маяку, я йду до табору. Це мені треба шукати когось, щоб їм допомогти, якщо їм необхідна допомога. А мене не треба шукати. Піщана буря? Ой-ой-ой. Okay. Moving on. On some planets, such storms last for several hundred days. I hope it's not one of them. Піщана буря, значить, так? Покинути ділянку. I found a way out of the valley, leading more or less towards the camp. Що тут у нас? Так ми взагалі не туди йдемо. До речі. Я, до речі, йшов взагалі оцим шляхом. Між собакою і волкою, а не Road to Camp. Ну добре. Каже, що це Road до Camp. All right. No time to lose. Урвище. Oh, I can't go this way. Щось серйозно? А раніше не можна було? Тоді йдемо туди. Так, стоп. А нащо ти тоді написала, що це рут до табору? Дуже смішно. Повертаємось. Знайдіть шлях до табору. Time to go. Так, ми йдемо. Ех. Ходімо назад. Чи треба все ж таки бігти? Ну, я не знаю, бігти це якось... Можна стрибати? Паркур. Ну добре, давайте побіжимо. Так, побіжимо. Наче нічого мені ніхто не каже, що пісня не включається, що ж. Ми побіжимо. А я б не хотів в цю воду ставати. Біс її знає, можливо вона якась радіоактивна. Скоріше за все вона радіоактивна. Там теж. Це ж теж глухий кут, хіба ні? Нам доведеться йти до крокодила. Роу. Так можливо підемо до мотузки зразу? А, назад. Що це таке? Стоп. А що це таке? Це як ми йшли. Сайт 2. Ага, тобто якось... А чому кемп тут? Звідки взагалі інформація, що кемп тут? Не знаю, добре. Давайте не будемо маркувати час. А воно, дивіться, шлях. За собакою. Ну, навряд чи. Хоча? Не знаю. Ну, тут точно глухий кут. Тоді йдемо назад. Ой-ой-ой. Не починаю вже підзадихатись. Це погано. Став у воду трішки. Якщо вона задихається від такої легенької пробіжечки, як вона взагалі стала космонавтом? Типу, космонавтами ж стають лише ультратреновані і ультраздорові люди. Вона повинна весь цей шлях пробігти і навіть не захекатись, хіба ні? А, ну хоча вона після гібернації, ну добре. Повіримо.
Повіримо, що після гібернації її покинули сили. Цап, цап, цап. Та що ж таке, я щось на місці топчусь. Давайте якось прискорюватись. Я не знаю. Ага, це просто. Запотіли вже ці вікна. А що ж таке? А як мені повернутися назад? Воно туди, мабуть. Воно туди. Туди, не туди. Біжімо туди. Та що ж вона так захекується? В неї блідіє в очах, коли вона біжить, дивіться. А тепер... Ого! Прикол. Такий ембієнт тут грає чоловік. І трішки страхотливий. Вона ще й не співає. Це значить, що ми правильний шлях обрали. Вулканічна область. If this area is volcanically active, ash outbursts and extreme temperature changes may explain the extinction of local fauna and flora. But it's all just too idyllic. There's no dust in the air. The sky's clear and the soil looks like laterite to me. Perhaps not highly fertile, but not entirely barren. Ага. Ось ми дісталися. No. No point in going back this way. Само собою, що немає сенсу повертатися. Ой, як вона тяжко залазить, це така. Я не можу вмерти. Я не можу впасти. Так. Продовжуйте рухатись у бік табору. Нема питань. А куди? Сюди? Чи туди? Давайте сюди. О. Щось мені здається, що я не туди пішов. Продовжимо рух. Чудова гра. Bright sun, the night in for my leg, and not inviting, too heavy, hands become bright sun, night is not the the dark woods. Та ти заснеш зараз. Barefoot. Так, значить, збільшення.
over 400 meters in a straight line. I see you. Can you hear me? Це кемп? Пік бурі. Цікаво. I just need to get down from here. Треба лише спуститись. Пік бурі. Oh well. Ну що ж. If it catches me, so be it. This suit will hold. Що? Я сумніваюся. Каже, що скафандр витримає. І най буде так. Ну що. А це точно кемп? Ну, наче так. А куди рухатись? Так рухатись. Ну, без питань рухатись, але дозвольте рухатись. О. Ай-яй-яй. Не пропрацювали трішки. Ну а як рухати? Я щось не зрозумів. Повернутись треба? Ну я ж кажу, що я не туди пішов. Опа. I can't get down this way. I could attach a rope though. But, for some reason I don't have one with me. For some reason. Так може треба було повернутися за мотузками, а як би я її зняв? Логічно. Чи мені треба знайти мотузку? Де я її тут знайду? Та біжи, чи що таке? А що тут? До речі. Пологий схил. Great. A route that won't break my neck. I hope. Ну-ну. Сподівається, що не зверне собі шию. Ой, та що ти прям... Okay. I'm at the bottom. Вони якісь взагалі фізично не... Looks якісь... better from here. I'll be with you soon. Ніби це не космонавти, а про звичайні люди якісь. Геть спортивно не розвинені. Ну що тобі... Оно, дивіться, там гірочка така невеличка, піщана. Та тут можна і воно було з цього зістрибнути, подивіться. Зацепився ти руками і стрибнув. Що, тут не так то й високо. Visibility could be better. Тут не так то й високо, можна було і звідси Maybe I should wait. щепитися. А як я тебе почекаю? Де я тебе почекаю? But if the storm gets worse, I'll be cut off from you. Де я почекаю? Треба було в тій печері лишатися. Треба було в тій печері лишатися. Ой-ой-ой. Ой! Ой! А що? Ага, скрипти. Тобто, якщо б я навіть ішов. Ну, все зрозуміло. Вибір має значення. Що? Що сталося? What happened? Where? I was heading to Я йшла до табору. Ну, на табір. possible. I'm much closer to my destination. Я набагато I must ближче. have walked for some time. But I don't remember it. Did I black out again? Щось у неї якісь проблеми з пам'яттю, чи з чим, чи з амнезією. Вона вже набагато далі, ніж була, і взагалі, дивіться, десь вона відхилилася від шляху. Так. Відповісти.
Треба повертатися на Dragonfly. Прийдіть по мене. А де Dragonfly, до речі? Не бачу. Прийдіть по мене. Ні. Треба йти самому. Прийдіть, треба повертатись на Dragonfly. Send a hopper closer to the camp. Find a place to land. I need to get back to Dragonfly as soon as possible. Go to the infirmary and do a full set of tests on myself. Ага. Хоче проаналізуватися повністю, тому що її бентежить, що вона не пам'ятає взагалі, ну як, що в неї провали якісь в пам'яті. Що вона не пам'ятає, як вона йде кудись. Ну так, до речі, тому що я взагалі ховався за каменем. Я за каменем ховався, а нікуди не йшов. А вона каже, ну я йшла до табору, ой, я її не пам'ятаю, як я так багато прийшла. Що смішно? А як ти будеш туди нагору залазити? Взагалі якийсь сумнівний табір. Як табір там опинився? От мені це не зрозуміло. Як табір там опинився? Типу... Я не знаю. Поки що нічого не зрозуміло. Якось темно все. Стало. Неочікувано. О. Взаємодія. А тепер вона співає. Що так? Не треба боятись, погнали. Legs become too heavy, hands become too weary. Давай, повзи. Давай, подивимося вниз. Геніально. Це світило? I remember you. Regis' third satellite. Третій спутник Регіса. R303. Мультики дивимося. Astrogator, sir. Crew. Dr. Gorski, right on time. Any updates? We have a set of data from the near-surface probe. Great. Якийсь набір даних з поверхневого How's the зону. activity? 0, 0, and 2. So, less than nothing. Atmosphere? Nitrogen, 78%. Argon, 2%. Carbon dioxide, 0. Methane, 4%. The rest is oxygen. Wait, that's 16%. With oxygen concentration as such, there should be life. At least some microbes, and yet we have detected no traces. Yeah, we'll get to that later. Let's finish with the probe readings first. Air radioactivity? It's virtually 0. The word of paradise. No radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold, no viruses, nothing. Just the oxygen. If there are no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. What if life develops on some other continents here? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps were, Doctor. I can guarantee a minimum of 5 miles of ice sheet, potentially 6. That's true. There's more chance of something in the ocean. Some seaweed, algae. But why didn't life migrate to the land? Could be because of hard radiation. I don't think so. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the galaxy. I wonder if some special kind of drought-intolerant evolution occurred here. That would at least explain some of the abnormalities. Anyway, we'll have to take a look under the water. First, it would be good to know what time frame we're working with. Такий прикольний у них корабель. Marit, you have the geological analysis? It's a bit too early for mature conclusions, but this planet looks old to me. Such a fossilized egg must be at least 6 billion years old. Besides, the sun has seen better days too. To
almost to rip them off. Any rare resources, forms, creatures? We can't expect such detailed data, sir. Not from this distance. Yes, we would have to explore the surface. Astrogator, what exactly are we looking for? The value of this planet. For now, it may seem like the pinnacle of nonsense, but I assure you that Regis 3 is not without worth. With all due respect, Astrogator, I have the impression you're not telling us everything. As always, Dr. Koval, your instincts are correct. Please forgive my reticence. My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet. The Alliance. The Alliance? The Alliance? Correct. What do they have to do with it? Well, they've sent their most powerful unit here. But to our best knowledge, Condor's traversing a distant quadrant. Well, I'm not talking about the Condor. So, the Invincible. Good guess, Doctor. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second, converting it into energy fields that no material body can penetrate, concentrating it into destructive rays as hot as stars that can reduce a mountain range to dust or evaporate an ocean, together with its crew of almost 100 men, professionals that are neither better nor worse than us. Well, I dare to say we're better trained, Astrogator. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt. And we as the scientific body should sever ourselves from the emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right. But where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Okay, and how would we do that? Simple. We leave this planet before the Invincible arrives here. Which is when, exactly? Well, they're still far away. Astrogator, please, how much time do we have to conduct safe research? 13 days. There's no time to lose, then. I appreciate your eagerness, Koval. Dr. Krauter, do we need full gear? Definitely. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged duration. This amount of methane is not neutral. Breathing the local atmosphere will lead to saturation drop, and you may start showing symptoms of mild brain damage, feel stupefied. But don't worry, not before an hour or even a couple of hours. I see. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Marrett, Krauter, please prepare for the surface. Koval, you too. You're leaving early in the morning. And what about me? You're staying on board, Doctor. But Astrogator! This is not up for debate. I need you here. As you well know, there's not much work to do for a biologist on Regis 3, if any. Окей. Все правда. Maybe all. Well, if I was ordered to stay, what the hell am I doing here? Ну так. Їй було наказано ці ясні лишитись на кораблі. І вона питає, якого біса я тут роблю? Чому вона. Чому вона на планеті висадилась? Значить, що, розказати коротко тим, хто нічого не зрозумів, не читає ні субтитри, не слухає, що вони кажуть. І коротко, вони знайшли цю планету Регістрі, вона їх зацікавила, тому що тут, скажімо так, атмосфера придатна до зародження життя. 16% кисню, немає ніякої там радіації, вірусів, ще якоїсь мерзотників якихось. Тобто дуже, така вдала атмосфера для зародження життя. І ця доктор, наша ясна доктор біології, дивується, чому ж немає життя? Можливо, воно десь у воді чи ще десь. А вони кажуть, що ми занадто далеко від планети, ми не можемо це з'ясувати, тому необхідна висадка. Але окрім того, ще якийсь союз, Alliance. Тобто, я спочатку подумав, що це, той Union, всім відомий союз, але це якийсь Alliance. Це трішки інше. А тим не менш, опис у того Alliance такий самий, як у Union. Мастера пропаганди і таке інше.
Там якийсь Invincible. Ну, тобто так, як гра називається. Непереможний якийсь. Якийсь непереможний. Вони його бояться. Чи стережуться, радше сказати. Тому що він скоро сюди прибуде. І їм треба дослідити планету і якнайшвидше вшиватися. На все про все у них є 30 днів. Було. Зараз невідомо. Також, до речі, їм було сказано, що можна дихати, ну, що можна, скажімо так, знімати шолом на планеті, але ненадовго. Тому що є концентрація метану деяка. Тому особисто в мене деякі є припущення щодо того, чому трапляються у нашої... А куди вона хоче рухатись? Стоп. У нашої Ясни трапляються деякі запаморочення, тому що, можливо, в неї десь пропускає скафандр, і вона надихалася цього метану. Можливо. Не знаю. Але... А що то? Таке. Бачите, що це таке? Так кемп уже тут, ну я ж кажу. А ну зі. А ну дивіться. Це прапор. Це ж прапор табору, хіба ні? Ну давайте. Опа. Oh, thank goodness. Not everyone's in the field. В таборі хтось є. This is Dr. Yasna reporting. Do you copy? I'm entering the campgrounds. Is anyone out there? Опа. Oh, it's just an Androbot. Androbot! Це добряк? Андробот це добряк? Чому, по-перше, я в спогадах не бачив ніяких андроботів і не було ніяких згадок про андроботів? І чому не відправили андроботів спершу, якщо вже на те пішло? Стій. Відведи мене до екіпажу. Стій. Androbot, guide me to the nearest crew member. Androbot, guide two people. Androbot, locate human. Damn! Сумнівний це андробот. Це такий табір у них? Hey! Anybody out there? It's Dr. Yasna! Прикольний табір. Тільки сумнівний. Я не знаю, чого воно там хоча б, не знаю, не розулося, чи що воно розуте сюди залізло. Риба. It was correct. Life on Regis hasn't left the water. Koval also. He said something about it. О, знову мультики. Ну давайте правило 3 тоді. Поповнимо водичку. Dragonfly, come in. Hello, Regis. Dragonfly here. Dr. Yasna at the radio. And Novik, is his leg still bothering him? Yes, he's been resting in his quarters. We're setting up on the shoreline. It's late, but we still have time to examine the ocean floor. Gorski is preparing the probe for launch. We'll start research soon. Oh, one more thing, Yasna. Yes? It's beautiful here. The ocean, wind, sand. My suit is
pinching and cramping just at the mere sight. Should I include this in my reports? I'm serious. I don't know about you, but over the years I've learned to hate the void. We do everything to go further, see more, take mankind one step closer to omnipotence, and then we can't even take a walk on land. As if Роз... Та... enjoying everything that's around us was almost a criminal act. I understand how you feel, Koval. After all these years, I miss home too. Is it that obvious? I come across as, well, erudite, but at the end of the day, it's simple longing that speaks through me. Well, a little obvious. We have to examine the composition of the ocean, not the... Collect the mineral samples. Yes, that's right. Do you want to do the honors? Gladly. Куди Коваль погнав? I'm switching to manual. Куди Коваль побіг? Hello. Distance 100. Що відбувається? 300. Що відбувається? 500. Damn me. Am I seeing this right? Dr. Crowther, would you please have a look here? Of course. Just a second. It's like a school of fish. This is life. Ну і що? Які мої дії? Рука. I'm here. About time. Here, take a look. What are they doing? They're moving away from us. From us? I'm talking about an artificial robotic gizmo. Right, from the probe. As soon as I swim it closer to them, do you see what happens? Is this normal, Yasna? What do you think? Риби не мають боятися машин. It's hard to speak of normality here, but animals are usually not afraid of equipment or anything they haven't seen before. Are you saying they've already seen probes? I've no idea, but their behavior suggests some sort of defense mechanism. Catch at least one for examination, then I'll be able to say more. Come here. One more time. Got it! What did you do? I had to electrocute it. Wouldn't have caught it otherwise. I'm taking the specimen ashore. That's a fine one. There'll be plenty to dissect, Yasna. Ось так вони спіймали цю рибку. Все? Ну гоу. Валим звідси. Вибір має значення, до речі. Так. Той андробот мене трішки насторожує. Що тут? Hello? Anyone here? Anyone here? Британочка. Типу погукати когось. Маріт Ковалю Горський. Кого погукаємо? Я ще повинен вибирати кого. А яка різниця, кого погукати? Ну, давайте Горського. О! Це 6 ноги. Нікого не хочу. Здоров! Привіт! Dr. Crowther! Didn't you hear me earlier? Doctor, П'янчушка. is everything alright? Напився. Набухався. Алло, малий, прокинься.
А, він, дивіться, він відкрив скафандр. Він нанюхався метану, все. Doctor, Wake up, Please. пацан. look at me. Марно, дарма він це зробив. I report that I've located Dr. Krauter. He's in bad shape. I'm going to examine him now. Що він? Temperature normal. Pulse 2. O2 saturation is fine. There's nothing physically wrong with the doctor. Поїхала криша у пацана. Дах поїхав. З глузду з'їхав, Pupils малий. respond properly. Look at my finger. No delay in reactions. Що з пацаном сталося? Незнайомець? Excuse me. Yes, sir. Can you hear me? Astrogator. Finally. I've been listening to you for 2 hours now. My receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. You didn't have it easy. Wait, please. I need to reconnect. Testing 1, 2, 3. Copy you, Doctor. Loud and clear. Do I understand correctly that the Doctor's life is not in imminent danger? That's my initial diagnosis. Yes. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Які висновки? Глибокий ступор, можеш сказати, чим це не є. Do you have any idea what's wrong with О, him? може отруйний газ? Up until yesterday, he wasn't suffering from any mental disorders. And there were no visible injuries. So, I test his blood for toxins. Нажрався, може, той риби. Could it be the methane from the atmosphere? Я думав. No. Methane poisoning causes different symptoms. Так, може, це I'm якісь інші afraid it's гази? something else. Ну, I'll щось prepare the інше. infirmary. But first things first, Lambda. Та що ж таке? Що тепер? Його потрібно евакуювати негайно. Everyone, not just Dr. Krauter. Couldn't we just evacuate him right away? If it were that easy, I would have sent the hopper long ago. Please look for the mission log. It should include crucial data about the crew's activities. We have 3 more people to find, and you still need to designate a place for the landing. Так, стоп. Що відбувається? Знайти 3 людей, з якими немає зв'язку, вочевидь. Інакше б цей Новік, точніше, Новік міг би з ними зв'язатися, там, або хоча б чув би їх. Значить, з ними нема зв'язку. З 3 людьми. Але найбільше, що мене здивувало, треба знайти місце для посадки. А чим вам не підходить минуле місце для посадки? У вас же було якесь місце для посадки, де ви висадились? Чим воно не підходить? Чо, не можна сюди? Вибір має значення. Не розумію. Вибір має значення. Ні. Не можна. Тут. Все той співає. Придурочно. Вибір має значення, я хочу сюди піти. Що таке? Книжечка. А, це журнал Краута. А, типу. It's not a mission log, but it will do. Dr. Krauter kept records. Meticulous as always. What's in there? Первинний аналіз зразків виявив у їхньому складі... Що? Первинний аналіз зразків виявив у їхньому складі нікель, залізо, манган, мангал, шашлики, берилій і титан. Як би я хотів зрозуміти, чим же воно насправді є. Швидка теорія. Велетенський нікелево-залізний метеорит влетів в атмосферу Регіса-3 і розплавив його поверхню мільйони років тому.
Ні. Стривайте, ну. Це неможливо. Форма об'єктів дослідження суперечить теорії. А який у нас об'єкт дослідження? Що ти досліджуєш? Мангал? Швидка теорія. Велетенський нікелево-залізний метеорит. Коротше, ти нубік. Це по факту. Що тут? Горський, координати, хрінь. Ну, Горський. Dr. Gorski has moved away from the research sector to the west. Ah, that's right. He followed those deposits of metal. Metal? That's why we have detectors. Correct. Mine died, but Krauter had one as well, didn't he? Like everyone in the crew, Doctor. The most important thing is probably the landing coordinates. BA 2316. Noting. 360. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. А що це? Що це я записав? Первинний аналіз зразків виявив всяку хрінь. Швидка теорія, велетенський нікель-залізний влетів в атмосферу. Are you looking for the detector? Yeah, just a sec. Знайшли металодетектор. Please make sure it works. I think so. Що значить навіщо? Що значить навіщо? Ящик. Андроболь. О, до речі. Передавач. Okay, checked. I'm leaving the tent. Що значить навіщо? Не смішно? Тобто можна будь-якою стежкою ліпнути. Такі тенти у них. Now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know. I'm currently trying to establish a connection. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely. And secure Krauter. I have everything I need. Just... Is something wrong with the connection, sir? It's not working. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Huh. Yasna, what are you up to? One sec. I'm looking for it. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? Крауту. Я не залишив крауту. Здорово. Що ти, пацан? Арті. Що ти, Арті? Чилиш? Та він телевізор дивиться 100%. Дивіться, радіо тут собі слухає він. Чилить. Ви праві. Їм є потрібно більше. Кому? Та цей Крауті нормально чилить, дивіться собі. Почуває. Right, the others. No time to lose. Exactly. All right, you tin bastard. One more time. Горський. А як назад? Що це таке? Ну, коротше, go. Йдемо за Горським.
Арті, що ти? Артішок. Найс, ес. Що ти чилиш? Давай. Почекаємо. Ходімо за цим Горським. Сміхуновським. Yes, now, focus. What now? Що тепер? Що тепер? Ідемо, чилимо. Що тут ще можна робити? Тільки ходити. Класний геймплей, до речі. Що це за камери якісь? Що вони тут знімали? Чи це не камери, чи щось таке? А, це просто ліхтар. Ой! Once more. Status? Damn piece of junk. I've gone over everything in that area. Знайдіть решту екіпажу. Там нема питань. Тут все підсвічено. Зараз ми того Горського знайдемо. Опа. Куди йти? Два шляхи. Ну, сюди. Вочевидь. I found the area marked by Dr. Krauter. There's no one around. What do you think? Can we land the hopper safely here? I think so. Solid ground, a large flat area. We won't find a better place. Entry point? Will it be 50 meters? Зенітний отвір чи що? Що смішний? Air accessibility is paramount. Yes, it's relatively clean. You can send Hopper, sir. It looks like the rocks at the landing area. The ones drawn by Krauter. The doctor marked a waypoint. I don't recall... It's just a sketch. No markings. Well, if so, we should do it. What would you call them? Близнюки, кістки, титани. Близнюки, кістки, титани. Bones, Titans, Twins. Ну, вони не виглядають як Twins. Як Bones вони теж не виглядають. Як Titans. I don't know. Вони виглядають як Titans. Вони виглядають як Дік. Як Дікс. І Кок. Дік і Кок. І... Кістки. Титани. Близнюки. Кістки, я думаю, Bones. These rocks are white as bones. Bones, then. Writing that down. Me too. One more thing, Astrogator. The bones are, well, literally almost white. Unlike the environment around them. Yes, thank you. That's valuable information. Be useful in navigating. Да, по факту. А які там були ще варіанти? Твінс, типу, що їх двоє. Клас, дуже класний орієнтир. Вони ж геть не вони не однакові, були б вони хоча б однакові, абсолютно. Камон. А який ще був варіант? Я забув. А який ще варіант був? Чекайте. А, ті Titans. Ну це лол. Вони не такі вже й... Ну та, вони, типу, високі, але, я не знаю. Вони не широкі, наче. Що там? Горський. Готуйся. Готуйся до зустрічі, малий. Добігались. I should move. Oh, there's no time. Часу катма. Oh, damn! I seem to have gone too far. I can see the field markings that Dr. Gorski left behind, and haven't found anyone yet. They all may have left the area as well. But before you move on, make sure to check the whole perimeter. As long as I'm here, let's see if I can spot someone in the distance. Right. Телеметр. Anything interesting? Unfortunately, no. I'm going back.
I'm going back. Yeah, sure. Обшукайте зону розкопок, щоб знайти людей. А, все, погнали. Так треба далі було. Якщо там був той прапор, то треба було, ну, піти за прапор. Можливо, він далі пішов за прапор, ну логічно. Не знаю. Excavation site. Excavation site. Не знаю. Ну давайте там. Ну, можливо, ну. I'm entering the research area. дійсно, логічно. Clear for now. Tracker? Silent. By the way, what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground. Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Dr. Gorski set out to investigate its source, to find some end. And? Did he? That I don't know, unfortunately. Якусь залізяку знайшли. А, ось він. It's here. I can see the structure. I'm in the right place. Обшукайте зону розкопок, щоб знайти людей. Got someone. I'm following the signal. У страхітлива музика. Нижній рівень. Ну та, це шмат металу нічогенький такий. Тобто зрозуміло, що він не, ну, не сам собою утворився. Хоча, ну, феноменал, це точно. There's something on the ground. Невідомий об'єкт. А музика там страшненька стала. Що тут? It's a journal. Щоденник. Geological cross-section. Measurements. These are Marit's notes. She must be somewhere close. Чому це Research ти the так entire вирішила? area thoroughly. Чому ти вирішила, що вона поблизу? Чому... Стоп! Головне питання. Чому вона ясна на планеті? От що вона повинна була спитати у цього, каліки, з поломаною ногою. Треба було в нього запитати, чому я на планеті, друже, підкажи. А ти на кораблі лишився. На човні. Що тут? Маємо зосередитися на обох напрямках. Хімічному аналізі води та геологічному бурінні. А ось це залізяка. Бас. Так, якісь матюки знову. Шари осадової глини помережані? Що це значить? Шари осадової глини помережані чорно-червоною. Помережані чорно-червоною речовиною негеологічного і непланетарного походження завстаршки мільйони років щонайменше. Шари осадової глини помережані чорно-червоною речовиною негеологічного і непланетарного пошкодження завстаршки мільйони років щонайменше. Тобто, що це таке? ФРГ структур. Опа. Союз космічної солідарності, штаб-квартира міжпланетної співдружності, космічний департамент, сонячна система. Шановна докторе Маріт, це відповідь на останню міжпланетну конференцію. Ми б хотіли запропонувати підвищення до астрогатора в майбутній експедиції Обеліск *3.
Ваші навички та загальна ефективність у попередніх місіях продемонстрували вашу готовність до наступного кроку в космічних мандрах. Ми були б раді отримати вашу відповідь, щойно ви повернетесь з поточної місії. З повагою, генерал Гавкс, Піксар, офіцер-командувач, космічний департамент. I'm still here, if you're wondering, sir. It all just takes longer than expected. I know the situation. No need to explain yourself, Doctor. We're in this together. I think I know where I can find her. Чомусь ти вирішила, що вони там. А, тому що, ну да, логічно, тому що ж це. Окей, як туди дістатись? Ідіть за вказівками локатора. Як туди? Я не розумію. Я не можу, бачите? Така маленька, ну не піддається. Не можу застрілити. Боюсь. Давайте туди обійдемо. Блін, це ж трейлер. Страшно. Та що локатор? Status? Nothing's changed, Astrogator. Understood. Understood. Ну то зараз все зміниться. О. The signal's coming from the castle backpack. That's concerning. I'm close, but I can't see her. Знайдіть Маріт. А як я її знайду тобі? Ну, а чо, я не можу взяти це бекпек чи що це таке? Наплічник. Ахахічник. Опа. She's here. I found her. What's her condition? Merritt! Merritt! It's me. Merritt, yes. Wake up. Wake up. Do you hear me? Dr. Merritt? No. No vital here. functions. What's I going need on? to. 1, 2, 3. Come on. 1, 2. Nothing. Don't do this to me, Merritt. Don't. Please. А штучне дихання ти будеш її робити, чи ти будеш просто її качати? Вона мертва, я не здамся. Дайте! Yes, sir. No. That's enough. Enough! Merritt. Стоп. Я не зміг нічого вибрати. Peter. She's. I know. Doctor. Yes, sir. We have to find the others. Please give me a minute. Of course. Everything will be fine. All fine. Блін. Штучне дихання Cover's next. вивчали в Yes, 10 I класі. think so. You should be close. Щоденник оновлений. Що тут? Шукайте зону розкопок, щоб знайти коваля. Ви що, смішні? Я тільки що обшукував зону розкопок. Треба взяти це ну, щоб він мені тут не маячив. Це зона розкопок, так? Ну так давайте зразу.
давай. Бігли. Do you think? Наша думка, Коваль. Let's not assume the worst. You'll find the doctor alive. I'm sure about that. Сумнівно. Someone's here. Так, значить... А, сюди. Якщо вони живі, чому він не відповідає, ну точніше, чому він не спілкується з нами? Нічого не відповідає і таке інше. Блін, мені здається, що це... Я думав, це коротенька гра на декілька годин, а вона... Oh no. Я так розумію, що недовго. He's... Koval? He's all says to me. Oh. You're alive! Не все спить. Did you hear that, sir? Koval's alive. I didn't doubt it for a second, Doctor. What's his current state? Checking. Загуглений. О, дивіться. Бе. Parameters normal, yet Чудачок. he's completely unresponsive. Completely unresponsive. По мордасам не треба надавати. Koval? Koval? His eyes are so empty. Just like Krauter's. Koval! What the hell is wrong with you? Are all the symptoms Baclajan. the same as Dr. Crowder's? He's calm. Calmer. Well, at least he's alive. Now listen to me, Yasna. The lander is on its way, but before you get Dr. Koval on board, I want you to do something. Що? Yasna, I'm listening. please look around for his journal. Та ось він. Розірваний. It's everywhere. In pieces. Not good. Not Koval good. was in radio contact with Dr. Gorski. Taking notes. That's exactly why it's so important. These notes may help us find our man. О, зараз Горського будемо шукати. I'll go over them. But it may take a while. Що? А що там був? Якийсь робот намальований? Роботенсько. Have you found it? А він No, непогано it's a- малює. Nothing about Dr. Gorski. Стоп! Так прочитай, Taste Life, я щось навіть не прочитав. Що там Taste Life? Found them. Треба було Surprisingly прочитати. accurate. He wrote down Gorski's every step. Great. Let's get Koval to the evacuation area. Can you carry him, Doctor? Won't be pretty hard in 1G. But the gravity here should make things a tad easier. Що? А прочитать хоч! Це жопа. А що там було написано? Я навіть не прочитав. Треба було прочитати спочатку. Ну це тупо якось зроблено. Got him. Оу. Це по нас. Віднесіть Коваля на When посадковий you're модуль. there, put Dr. Koval in the seat. I'll connect to the Anthrobot through the Lander's antenna. Haven't you rebooted yet? No, not quite. But it will work now. The lander's already descending. Koval, look over there. You'll be on Dragonfly in a moment. Safe and sound. Well, safe. Did he react? Not at all. Чудак. Чудацяк. На посадковий модуль, так? Ну давайте. Та мене А до речі, в мене кисню взагалі вже немає. Я щось тут бігаю, цих баклажанів таскаю. В мене кисню вже майже не лишилось. Там на декілька годин кисню. До речі. I don't get it. Led to all this. Crowther, our dear Merritt, now Koval,
An unprecedented degradation of equipment, recurring connectivity issues. It all has to be related somehow. On the other hand, how could it be? There's not much on this planet. Primitive life forms in the ocean, metal deposits in the ground. Although the latter got Dr. Gorski's interest for some reason. It's crazy how everything's falling apart here. I don't know. Maybe we're dealing with some kind of anomaly. An atmospheric or magnetic phenomenon. Wouldn't something like that show on the charts? All those measurements Gorski took? I remember. Maybe he made a mistake. А як його сюди запакувати? А як його А, ось. 1, 2, 3, 4, 5. Сідаємо. Сідай, відпочивай. Що тут трохи крауча, що треба привезти, чи як його звали. Такий смішний блін. Сиди, чили собі. See you up there. Еу, що ти робиш? Only Заспокойся. Gorski's left. We might have made it quite far. Agreed. Everything points to it. I don't know how long I'll be looking for him. It might take hours before I come back. We also don't know Gorski's condition, nor what he's going through. Ти там давай, не від'єднуйся. Треба знайти його якнайшвидше, Горського. Спершу я маю повернутися по тілу Маріт, а якщо доктора треба знайти Горського. It would be best if I followed Gorski right away. But shouldn't I still transfer the others? No, there's no need. I just regained control of the Androbot, so please leave it to me. О, Understood. клас. Все. Андробот прокинувся. Зараз порішає питання. Того придурка співунця занесе сюди і ту дівчину сюди занесе. А ми йдемо шукати Горського. І ми йдемо його шукати саме туди, де я хотів, по-перше, таки. Упс. Так і було? Стоп. Не. Значить, з тої Марії, я не знаю, чи можна було її врятувати Маріту, чи ні. Якщо вона якесь безштучне дихання хоча б робила, а так вона тільки її серце качала. Ну і що толку? А, хоча... Ну, ні, ну, що толку? Ти качаєш її серце і що? А нема що розносити, ментан тільки розносиш. Ну нема що. I'm leaving the excavation site. Виходжу з зони розкопок. How did he come down? Escalation. Як не спустився? А все, так спустився все назад. Знайдіть доктора Горського. Нема питань. О, I've got Gorski's signal. So soon? It's unlikely to be him. Then who? You were correct, sir. It's just our probe. It looks inactive. Can't be completely broken if you picked up a signal. I'd say it's running in safe mode. Please try to power it on. Do we have time for this? It's for a good reason, Doctor. The probe could prove useful in the search. And besides, you'll see. що? А ну давай викладуй. Чо не можна з ним побалакати? Чо не можна його допитати? Чо не можна спитати дядьку, а ну кажи, чому я на планеті? По-перше. По-друге, що ти якась недосказаність між нами? Чому? Кажи, для чого мені знадобиться цей зонд? Не знаю. Okay. I'm opening the probe. О, це, знаєте, схоже на таку... Такі встановлюють, значить, я не знаю, як це назвати. Ну, типу, таке здорова якась, не знаю, типу пляшка здорова з-під вина. Ти отак її висуваєш, і тут цигарки можна вставляти. А це оце воно. Turning the systems on. No, stop.
Wait for my instructions. There's a button on the left side of the fuse box. Hold it, and then turn the dial again. Now go ahead. Slide records? Correct. I didn't know we had access to them. You couldn't have known. This is not standard procedure. But as they say, extremis malice, extrema remedia. І що? Якісь нестандартні процедури, які приховані Let's take a від команди. Прикольно. Let's take a look. Фотографія висадки. 4 людей висадились. Разом з роботом. Що це таке? А, риби. Це фотографія риб. Прикольно. Впіймали рибу. Це початок місії, що я шукаю. A photo of the first days on the surface. They started exploring the littoral zone almost immediately. They reported as much. Wasn't until the 4th day that comms failed. 4-й день? Вау. Друзі, у вас же лише 30 днів там було, щоб змитися. О, розкопки. I recognize these structures. This is where they began to dig. Began to dig. Чого вони робота не змусили копати? От це не зрозуміло. Це типу дрон їх фотографував, літав, кайфував. Що, назад? 12 hours passed. 3 crew members are still there. Dr. Gorski must have left already. We lost contact shortly thereafter. А, коли Горський змився, розірвався зв'язок. А, назад? А що назад? А що назад? Чекайте, температура, прес, радіація, ЛМГ, крю, локал, MD, time. Ага, MD1, MD2, 16:55, 17:05. За 10 хвилин зловили рибу. 3-й день знайшли цю штуку. Так, 13. А, на 4-й день почали розкопки о 8:35. О 8:35. What's new? Well, nothing really. 12. At least not in the last 5 seconds, sir. Right. Thank you. Так, 12. Горський. Чекайте. 8:35. Горський ще є. 12 вже нема. Десь змився. 4-й день, 13:02. Металошукач на зонд. The probe followed him, and he followed the detector's readings. Going after those metal structures. Yes, that's what I meant. What's next? Через 3 хвилини. Що тут? Просто камінці. Стоп. Почекайте. Ага. Ну, просто камінці. Шум. Через 3 хвилини ще. Last slide. There's mostly noise. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead? No need to shout, Astrogator. I'm just letting you know what I see. That's all. Hang on. An absurdly high electromagnetic field reading. That's something. Sort of. What are the earlier readings? Checking. Так, 49:02. Still high in the slide just before. And earlier, quite normal.
Що таке? Нулі. Типу, нулі. Нулі. Збільшується. Збільшується. It happened in a matter of seconds. But there's nothing except dunes. Sand, a few rocks, a shadow. Shadow? Another sandstorm, I guess. All right, Doctor. Let's move on. You may turn on the fuses now. We'll take the probe with us. Здоров. Селфі зробимо. Good. I've got it on my radar. Now I can give commands to the probe. And? What do you see? Is it working correctly? Зонд? Я хрен знаю. Точила себе. If you run it on manual steering, sir, then it works just fine. That's exactly what I'm doing. You have a keen eye. I'll put it in auto mode. From now on, it will follow you, Doctor. Допоможіть Новіку перевірити зонд. Oh, it'd be nice to have some company. I mean, apart from yours, sir. 1 second. That's odd. There's no data in the probe's memory. No ID, no nothing. Do you want to give it a new ID? Name it, basically. After all, it'll be with you for a while. So, what's it going to be? Це для чого? Це взагалі для чого? Яка різниця? Плювати взагалі. I'm not really interested in naming machines. Understood. Maybe we should use the previous name. Olga. Ольга. Yeah, whatever fits. Done. Now, a few more tweaks, and you'll have a flying measurement center at your disposal. Що відбувається? В нього немає ідентифікатора чи що? Вигадайте новий? Ні, не буду. Ну, байдуже, використаємо старий. Що? Так. Коротше. Прикинься. Що відбувається? Де ця Ольга, блін? Погнали. Ми витратили вже купу часу з цією Ольгою. Яка різниця на цю Ольгу? Треба було цього Горгіса шукати, чи як його? Як його звали? Горський. Треба було Горського шукати. А не, блін, з цією Ольгою бавитись. I don't see these metal structures anywhere. The only surface structure reported was from the excavation area. The rest is underground. Please explore the area thoroughly. Just do as Dr. Gorski. Use the detector. Ну, мені все The зрозуміло. detector's measurement is very clear. I'm going straight on. No crossroads? Branches? Not yet. Just one thick, tangled vein. Тобто відбулася просто електромагнітна буря, шторм, так скажем. Але, ну, вони були в епіцентрі. Тобто, ота, можливо, магнітна, ну, ота залізяка, можливо, вона, ну, до речі, жила. А, треба по жилі йти. Давайте. Значить, біля тої залізяки, можливо, вона стала епіцентром, а вони були в епіцентрі, ті троє, тому на них так сильно повпливало. І вони, ну, типу, тормознулися. А ця була досить далеко. Hi, Olga. А ця була досить далеко, ясно, від них. Саме тому... А що ти мене фоткаєш? От, саме тому, оскільки вона була далеко, в неї лише такі невеличкі провали в пам'яті. От і все, пояснення. Треба мотати звідси вудочки, тому що тут ці бурі електромагнітні, не зрозуміло, коли вони ще стануться. Huh. I guess I found the first point. You guess?
We have to be sure, Doctor. Well, I'm at the first clear branching of these structures, such as reported by Dr. Gorski. All right. What happened next? He followed the branch to the right. О, давайте нарешті прочитаємо. Перше. Об'єкти розгалужуються під землею. Горський перевіряє праве відгалуження. Друге. Масивний вертикальний зразок. Він виступає над поверхнею. Вертикальний зразок. Масивний вертикальний зразок. Далі він водойма, підземні об'єкти. Далі. Поки що найбільший. Усередині пагорба. Всередині пагорба 150 метрів. Позначено прапорцем. Видно з точки 4, азимут 350, дистанція 200. Так, він перевіряє праве відгалуження. Погнали. Ой. Another thing he reported was a massive vertical structure. Як ти металошукач достати? Це Ольга. Як металошукач? Чекайте. А на яку клавішу металошукач? О. Поїхали. Він чомусь вирішив праве відгалуження перевірити. Поїхали. Yes, О, sir? ось о. Everything's all right? Yes, yes. I just need a moment to think. The probe detected something. I see that in the readings. What is it exactly? Масивний об'єкт. The structure from the notes, it fits the description perfectly. Well done, probe. Olga. Right. Well done, Olga. You're useful after all. Не хочеш я собі? Crossed my mind. All right. How about that point? What does it look like? What caught the doctor's attention? Що привернуло увагу доктора? А, і оця незвична форма, звичайно. Як підземне будівельне... Чого? Рештування? Як підземне будівельне рештування? Ні. Щось типу металевого стовпа. Наче органічний, але з металу. Щось типу металевого стовпа. Це не виглядає як рештування. Це не виглядає як стовп. Чи виглядає? Наче органічний, але з металу. Це найбільш підходить, до речі. It looks like some kind of organic formation. A root system? О. Maybe these structures have the ability to expand. Somehow. Shouldn't they be organic then? Ah. That's the problem. They look organic, but they're not. Знайдіть доктора Хахорського. The next point, the third one, is a metal bundle running along the bottom of some water reservoir. Interesting. An object as such should be easy to locate. Що? Водойма, підземний об'єкт. Типу, далі він пішов? Він далі пішов? А, ну так. До речі, подивіться, що знизу. Ну реально.
нас. Непевно. Гим-мим-мим-мим. Я співаю свою улюблену пісеньку. Дивіться, вони дуже глибоко йдуть. Ставок. There's the water. And the metal bundle? As expected. It's at the bottom. Before you ask, sir, there's little to say about it. All right. So how many are left? 2 points. Or at least that's what he told Koval. What he did next, it's hard to assess. But the battery and the detector last for only a few hours, so he couldn't have gone much further. Поки що найбільший. Усередині пагорба 150 метрів, позначено прапорцем. The fourth point is a structure that fills a rock massive, on top of which he found surface structures. Sounds like a crucial node in this whole system. Куди він пішов далі? Стоп. А куди він далі пішов? Мені здається, що сюди. Чекайте, я проспав. Водойми, підземні об'єкти. Поки що найбільше всередині пагорба 150 метрів, позначено прапорцем. Видно з точки 4, азимут з 350, дистанція 200. Найбільший хто? Найбільший що? Якийсь пагорб. Він казав про пагорб. Йдемо, значить, на пагорб. Прапорець якийсь. Поки що найбільше. Всередині. Оце пагорб. Хіба ні? Йдемо в біса, йдемо. This mission drags on so much. Так затягнулося там. Sometimes I think you're gonna take off without me, sir. Don't count on it, Doctor. I'm not going anywhere. Що? Це найбільше. Це не... Де прапорець? Прапорця нема, все, значить. Йдемо далі. Просто йдемо далі. Та що ти так задихуєшся, ну? Ми по колу йдемо, ні? Печера. І хто зна що. А куди йти? Ми по колу йдемо. Ми по колу йдемо. My legs feel really heavy. Give yourself a moment to rest, Doctor. You certainly deserve it. Куди я в біса йду? О! The structures undergo noticeable changes here. If it keeps growing at this rate, I don't know what I'll find at the end. What kind of growth are you talking about, Doctor? Depth, width, complexity level? In every aspect. Interesting. Do you think these veins lead somewhere? To something? I'm leaning more and more towards that conclusion. But I can't tell what we might expect at the end, if it ends at all. Який прапорець? Де прапорець? Whoa, hey! Easy there. Що ізі? Що ізі? Хто ізі? Прапорець. Ну, я шукаю прапорець. Погнали. Упс. Це лава? А чому вона не прозвітує про лаву? Ну, так це ж просто лава, типу, так тече. Логічно.
думаю, що це досить логічно. Тече просто собі лава. Оце дослідники, скажені, чим вони тут займаються? One step at a time, Yasna. One step at a time. Ну, до речі, тут досить велико. Куди йти? Вибір має значення. У мене тут все відмічено. 1, 2, 3, 4, ось сюди. Ти смішний? Чи ти смішна? Та як сюди залізти? Типу, мені тільки сюди йти? What's the rush? That was for the probe. Excuse me? Що? Нічого не зрозумів. Зонд що-то в неї вмазався. Ех, куди там іти далі? Ну, давайте сюдою. Та ні, наче не сюдою. Та ні, це вже бозна куди йду. Треба сюди. Просто йдемо далі. Що це за кулька? Якась дивна. Це не кулька. Це якась кулька. Time seems to be slipping through my fingers like sand. So much sand. You sound tired, Yasna. Because I am tired, Astrogator. Астрогейтер — це типу якийсь капітан їхньої команди, щось на кшталт цього. Я вже теж, до речі, починаю втомлюватися. Давай вже якось, я не знаю, прискорюся. Де ми йдемо? Я не знаю. Куди я йду взагалі? Я взагалі якось по колу йду чи що? Я не можу точку 4 знайти досі. Поки що найбільше. Усередині пагорба 150 метрів позначено прапорцем. 3. 1, 2, 3, 4. Чи давайте обійдемо, я не знаю. Whilst traversing this planet, I'm becoming more and more convinced that what I know is not the same as what exists. What can exist. I must admit it's an interesting thought. And quite disturbing. 3, 2, 1. The land is departing. Yes, they're on their way. I've reached the top. Your doctor discovered something new from here. Something he called bushes. I've heard that term before. In their conversations between Koval and Gorski. No, Yasna. You're the one who reported it to me. Right after you landed. Seriously? Well, I don't see anything like it now, sir. What's the plan for the second flight? The same place? That would work best. Certain, proven. When you and Dr. Gorski come back, I'll send the lander right away.
Я не зрозумів лише одно. Чому вони полетіли без нас? Це хіба, ну, логічно? Типу, чому вони полетіли без нас? Витратили паливо просто так. Я не зрозумів. Нащо? Якщо там було місце на 5 осіб. О, прапорець, ура, нарешті. Wait. Koval noted down the parameters. Azimuth 350. Distance 200 meters. Copy that. I'm sending the probe. Що там я бачив тільки що? Якийсь їжак. А, чорні кущі. Got it. I see the bushes. And the doctor? Hard to tell. Visibility is poor. It's gonna be harder than before. I don't know how the doctor... When it comes to finding a safe route, there won't be a problem. But you'll have to get there on your own 2 feet. I suppose the probe will carry out the first task. It's capable, yes? Of course. I set the environment analysis mode. The probe will calculate the best route between your location and your destination. It'll guide you along the defined path. The calculations will only take a moment. Сумнівно. А той дядько може з зонда бачити? Чи він тільки може керувати? Нічого не бачить. Я думаю, що він нічого не бачить. Кущі якісь. Це мені треба туди буде йти. Що ти, зонд? Hi, Olga. Lead the way. Ну, все, ізі. Йдемо за гайдом. Ну а чому вони I must без нас say, полетіли? it's a clever device, this probe of ours. Hey, can it fly for this long? Yes. Longer than you can stand on your feet. Sounds like the perfect research unit. Maybe even better than a human. Ага. Well, that's exaggerated. Чому вони відправили людей, а не зонда? Це не зрозуміло. Що? А я втратив як так звану цю. Про що була мова? Це був жарт? Це питання часу. А, що типу роботи краще людей, а той каже, що не перебільшуємо. Не знаю. Я нічого не хочу казати. Це питання часу. Що? Про що? Типу роботи краще за людей. Чи щось не таке сказано? Ну, я не знаю. I have a feeling we're in the dark. We have to find a way. Agreed. You should move on. That's not quite what I meant. But yeah, I probably should. Ну давай, газуй. Газуй, зондяра, газуй. Поддай газку. Ольга. Це в них ніки. Oh, Не! we have a problem. Розумник. Something serious? The route determined by the algorithm goes over a chasm. I can repeat the command. No,
No. I'll go around. Так він мене хоче вбити. Все зрозуміло. Unfortunately, this is an outdated model. Such mistakes are inevitable. But the perception module itself has already been greatly improved. Its accuracy increases exponentially. Exponentially? Can you imagine us, proteinaceous creatures, developing so quickly, sir? No, not in the course of evolution. You can't perfect a person like that. That's right, you can't. We wait thousands of years for visible changes. Oh, have you started to fear for your position? Well, everything indicates that the clear distinction between humans and robots will soon disappear. And then what? We won't be limited by our own abilities. Robots will excel in areas where we either cannot or do not want to surpass them. To put it bluntly, they will do the dirty work for us. And we'll just sit in the warm privacy of a laboratory? Send them to the other side of the universe? Yeah, that's one example. Well, I don't know. Shh, Astrogator. Can you hear that? What am I supposed to be hearing? That's the point. Nothing. Silence. We're talking about robots, and Dr. Gorski still hasn't spoken on the channel. Well, I don't know. He must be a long way from here. До речі, Горського, я думаю, що менше задамажило, ніж тих придурків. Тому що він же був далі. Трошки далі. Що ти? Імена в них, звісно, там. Смішно. Погнали. Опа, а ти лава. От якщо він каже, що типу це застаріла модель цього дрона, чому нам не дали найсучаснішу модель в нашу експедицію? Це застаріла модель. Чому нам дали застарілу модель в експедицію на іншу планету? Чи він встиг застарішати під час експедиції? Ну... Застарі. Давай, Ольга, погнали, біжимо. When you admire a beautiful view, an hour seems like a minute. But a minute on a hot stove will seem longer than an hour. Does Regis 3 feel like a hot stove? Sometimes. Це розжарена плита, до речі. Знайомтесь. Ні, прикольні краєвиди, без питань. Ну як? Dr. Gorski, Прикольні, are you але here somewhere? не хотілося б, ну, тут опинитися в реалі. Не хотілося б. Тим паче з такими нубами, які забрали дрона. Ну, типу, він і так ледь не розбився, чи що вона казала. These bushes are kind of weird. You better stay away, Doctor. I'd like a brief description. Just keep a distance. Allow me to use the language I would use to describe living forms, sir. Of course. So they look like pituitary, brush-like formations. Ну там вони, бачите, металеві. Розмір, розташування. They're high, more or less, from 1 to several meters. They can be singular, though in some locations they create a uniform thicket that covers the walls of the ravine in a rusty brush-like layer. Расті. Вам відомий Расті? They grow out of cracks in the bare rock. That's how it looks, to put it briefly. Would you also venture to guess their significance? Some function, purpose? Що? Система захисту? Вироблення енергії? Колоніальна система. Не знаю.
Система захисту. Система захисту це сумнівно, тому що вони ще на проході тут не виросли. Яка це система захисту? Вироблення енергії теж навряд чи, тому що цей в тіні, а цей на сонці якось сумнівно. А колоніальна система можливо. Staying on the topic of biological analogies, these bushes remind me of corals in a purely visual category because they're far from marine organisms. So I would guess that these are colonial structures, perhaps rock-forming ones. However, their main structure has nothing to do with corals. No noticeable mesenchymal tissues, no nidocyst, matocyst, or spirocyst. No visible oral discs. Yeah, all right, Doctor. I didn't ask for a marine biology lecture. Astrogator, Gorski's not here. I'm afraid he continued to explore. And if he went where I think he did, he might have lost contact with the camp as well as Dragonfly. So we will most likely lose contact too. Possibly. Well, there's only one way to be certain. It's your decision, sir. Командуй. Please continue your search. We have to find him. Що це значить? Я можу не повернутися, так це правильне рішення. Це ж наказ, хіба ні? Він же ж типу командир. Типу наказ. І ти ж сама сказала, що рішення за вами. А до чого тепер ну, коротше. That's the unwritten rule, isn't it? Under no circumstances do we leave anyone behind. That's right, Doctor. You can lose everything else, but you have to have the crew on board. The living and the dead. This is one of the most crucial imperatives, even though it's not in the regulations. Ну там, логічно, що нема в інструкції. Я тільки подумав, а чому це нема в інструкції, що робити в випадку, якщо хтось загине, а потім подумав, ну не роблять же ж такі інструкції, ну типу, на якихось підприємствах там чи де. Типу, не передбачено інструкцією, що щось піде не за планом. Типу, все, що буде зроблено, все повинно бути за планом і все повинно відповідати. The line's breaking up, but I understood. I'll let you know, sir, when I come out of the tunnel. Тобто все повинно відповідати інструкції і все буде безпечно. Я туди не буду йти, це ж метал. Як я туди пройду? Ще я пройду. А! Блядь! Факт, ще такий звук дурний був. Я вже злякався. Скрімери. Мультики? Ну давайте. А, це вона. Може мені пояснити, з якої причини, блін? Тут 6 місць. 1, 2, 3, 4. А, ну це для робота. Roger that. Дивіться, робот окремо сидить. Всі поруч, а робот окремо. Altitude 5,000. Ignition 10%. The record data dropped that, but otherwise still looking good. Entering final descent. Copy. Entering final. Hopper has landed. I repeat, Hopper has landed. Astrogator, can you hear me? Хопа. Loud and clear. Не кажи Any хопа. side effects? Landing wasn't too hard on you? All good? Spine still in one piece. No signs of overstrain. Not even shortness of breath. Perfect. Hopefully the hike to camp goes just as smoothly. А, типу, з ними втратився зв'язок, і вона поїхала дізнатися, що сталося. А, саме тому у неї немає. Ну, саме тому. Ну, на неї не. Ну як? І не завдала шкоди ця магнітна буря.
Але оскільки вона знаходиться під цим випромінюванням електромагнітним, то в неї невеликі провали в пам'яті, можливо, трапляються. Можливо. Таке припущення. Тепер давайте ще в минулому пограємо. I'm going outside. Visibility? 100%. The dust has already settled. А наші тут два дрона? Бітл. I've located the second lander. Our people are still on this planet. Ah, very good. I was afraid they might try to fly off, which wouldn't be the best idea given the loss of communication with Dragonfly. Sir, something's wrong. What is it? The hatch is half open. Did they report hydraulics failure? How should I know? You were the last person in contact with the crew doctor. Right. Він наполовину зачинений чи наполовину відчинений? Вони хотіли вже змиватися, але не змогли. Чи вони лише це мої сліди, прикол. Чи вони лише приземлилися і вже якісь несправності? I'm inside. And? How is it? Спалена панель, згорілі мікросхеми, тліюча ізоляція. Вони б не змогли повернутися на корабель, навіть якби захотіли. Even if they wanted to, they couldn't go back to Dragonfly. Their lander looks damaged, to put it mildly. Or more accurately, it seems like a storm has passed through it. Understood. I mean, I don't understand how it happened. But that means... Hopper is the only vehicle that can take us home. Affirmative. Right. Well, then we can't afford another mistake. I'm taking the lander into orbit. I'll send it directly to the camp as soon as we find a suitable landing zone. Все, тоді без питань. Все, тоді без питань. Нас не має тут бути, що за чуш? We've gotten out of worse than this. Equipment breaks from time to time, that's normal. But now, Go ahead. What's bothering you? this lack of communication. It takes too long. Especially considering there's a cyberneticist amongst them. Yes. It worries me too. Кібернетика, знаєш. Ну, бачите, спалені панелі, ну це тупо був цей електромагнітна. Вау! Круто зроблено. Тобто вони навіть зробили те, що я розвертаюся. Вау. Прикольно. І те, що я йду задки. І те, що я ось на місці кружляю. І прикольно. Продовжуйте рухати собі табір. Гопер. Гопер. Ахахопер. А, тобто це вона згадує, що сталося. Прикольно, дивіться. Гарненьке небо. I heard that the difference between past, present, and future is nothing but a persistent illusion. That's a quote, right? Yeah. I'm not sure why it came to mind. Де? Тому що ми зараз, типу, в минулому, але в майбутньому. Але в теперішньому. Ахахоу. Ого, це океан. Ну так. Тут і дійсно прикольніше, ніж коли ми... ніж після тої бурі, чи що таке. Це типу червоний карлик вже, бачите? Прикольно. Типу сонце вже вмирає. Whoa. Damn. Damn. You're right, Cobble. It's beautiful here. Так.
Ну да, океанчик такий собі. Упс. Якщо так дивитись, то прикольно. А якщо от сюди подивитись. На що вони от взагалі розраховували? Вони хотіли тут поселитися, жити, щоб типу люди тут ну, колонізувалися. Так тут же вже сонце, ось дивіться яке. Вмираюче. Тут же сонце вже, ну, все. І воно справді робить якісь ці електромагнітні там, ну, викиди. А знаєте, що мені ще не зрозуміло? Хіба це можливо в реальності? От дивіться, такий масивний об'єкт. Такий масивний об'єкт, ось, як оце небесне тіло, так? Воно настільки здорове. От дивіться, от згадайте розміри місяця нашого. Він геть невеличкий. Ну, тобто його на небосхилі видно, і він геть невеличкий. І все одно відбувається, ну, сила тяжіння, там приливи, відливи. А уявіть, настільки масивний об'єкт близько до планети. Мені здається, що тут набагато сильніше, ну, тобто не тільки приливи, відливи, а набагато сильніше вплив. І ще, дивіться, ще одна планета, що? Тут, ну, мені здається, що це, ну, дійсно якийсь вплив іде, тобто гравітації. Тобто, якщо місяць впливає, він же впливає не тільки на приливи-відливи, ну, на воді, там, океани, а він і на людей впливає, в тому числі навіть на кров, ну, всередині організму. Типу, з цього там може у когось бути головний біль, чи там якісь запаморочення, ну, щось на кшталт такого. Так? А тут уявіть, отакий здоровецький цей. Польовий прапор. This is where they searched the ocean's biocenosis. Meaning, oh, where they caught that fish, right? Yeah. They stopped here first, then walked along the coastline northward. Correct. But I think you might consider taking a shortcut towards the east, straight to the camp. Оце він мені сказав, де Heading east. табір. Куди нам? Де нам спуститись? Блін, мені здається, що це якась, ну, занадто довга гра. Я думав тут на декілька годин, а тут вже я декілька годин граю, і я ще не зустрів спойлери, які я бачив у цьому. They stopped for a break. How do you know? Are there any signs of the crew? Some slob left litter here. Had no Lovely. respect for an alien ecosystem at all. What kind of litter? Cigarette butt, a crumpled pack. So, taking off the helmet for no good reason. Risk of igniting a dusty atmosphere. Irresponsible spreading of DNA. Compared to this, the damage of an already extinct ecosystem is basically a negligible issue. По факту. Тобто чели взагалі йобнулись. Їм чел каже, не знімайте шолом без причини, а я покурю. Що? Якого біса? Чому взагалі він палить? Чому палій у нас в екіпажі? Що? Чому? Я це не розумію. Наважусь не погодитись. Я вважаю обидві причини важливі. Цілковито згоден. That's true. It's just, apart from keeping our crew safe, I also have academic concerns. That's completely understandable, Doctor. However, we must focus on the mission. It has the highest priority, always. However. Галактоцентричному кодексу, і що йобнулися?
Нічого не буду відповідати. Який нахер кодекс може бути? Ну і що? Ну, блядь, і що? Ну, типу, насмітили вони, окей. Ну, давай в кайданки їх закуємо. Ну, так треба їх знайти спочатку. Ну, туди йдемо. Без питань. Ну, скажемо їм, що вони не хвилюють, але ж треба їх спочатку знайти. Логічно. Та досить там задихатись, ну. Продовжуйте рухатись у бік табору. Та нема питань. Та нема питань. Та нема питань. Oh, there's no time. Часу Excuse my катма. interruption, sir. Can you please confirm that I'm on the correct route? Yes, I confirm. This way you'll reach the camp within an hour. So, continuing. Про що ми, не про що. Ви про те, що я в таборі буду за годину. Годину? Жопа. Пішки йти годину. This route may be faster, but it's not the easiest. Та який Anyway, easy? back to our conversation. Яка conversation може бути? Яка conversation? Про що? Ну, а що ж вона не співає? Ля-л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 я. О. А, кущі. What is this? Astrogator, I found a peculiar inorganic structure. It looks like some spiky metal growths. Artificial plants? Is spontaneous growth possible with this type of structure? I've never seen anything like this. I wish I had time to run some tests. When the situation is stabilized, we will take samples. I promise. О. Це вони ж магнітні, можливо? Suddenly. That's not it. I feel darkness. I feel that. Hang on. І стружка металева. Можна сюди заклаймбити? Я б не здогадався, до речі. Ну, поїхали, паркур. Магнітні бурі. Лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ламаю. Куди йдемо? Так, звідки я прийшов? Окей, нам сюди. Продовжуйте пошуки Горського. Поїхали. Що? Ходімо. Unreal Engine 5. Are you there? Over. Все зрозуміло. I guess that's a no. Здається, не прийом. Ну бачите, ну, типу, металеві та штуки, ну, все зрозуміло. Вони якісь намагнічені. Очевидь. What's going on, sir? Astrogator? А, там приїхали ті. Dr. Yasna. I tried to resuscitate him, but Кого? No, please. Koval? Dr. Krauser. How? There was nothing wrong with him. Hypovolemic shock. He bled out during the flight. I still don't understand. He wasn't hurt.
His injuries must have occurred later. I found him like this when I entered Hopper. Яка вина? Ти, блядь, ти прокинься. Моя вина, це вина Арті, клятий робот, це ваша вина. Чия вина? Ти що, йобнулась? Я нічого не буду. Яка вина? Прокинься. Яка вина? Налий вина собі. І заспокойся. Не час зараз шукати винуватих. І нікого I'm когось. saying this to let you know that I take full responsibility for the doctor's death. You left the camp on my orders. Astrogator, thank you for telling me that. But now I need some silence. Oh, of course. I understand. Та, хреновенько. Добре, що тут є вибір, що можна нічого не казати, до речі. А то казати якусь хрінь, та... Класно ти мене завів. Цікава ділянка. Guess I know where Gorska was going. I confirm, Gorski was here. His rope is still hanging from the slope. That's a good sign. Since he left it, he intends to come back this way. But why hasn't he yet? Ну, погнали. То чому він не повернувся? Тому що його, ну, Going down after магнітна him. буря задамажила. Tell me one thing, sir. What did you do with Crowter's body? I placed him in a cryo chamber. Are you going to use a grave tapper? Yes, I'm considering that as a possibility. What is your opinion? Should we look into their heads? The more we learn, the better chance we have to help Koval. Let's use a tapper. Dr. Crowter Труномийка. himself would have supported such a solution. Труномийка. Щоб мозги поколупатися. Fine. I'll get the equipment Мізках. ready. Щоб у мізках поколупатися, знайти спогади, типу, труномийка. Ні, ну так це, ну, логічно. Спогади, типу. Just a report. One sec. Чилим. Oh, I'm at the end of the rope. Isn't that good? Not at all. What do you mean? Стоп. На кінці мотузки? А як ти будеш повертатися? Ні, яке... Ти що? I'm stuck. Не треба спускатися? I'm hanging with all my weight on the rope, away from the wall. Хоча... There's still a fair few meters left to the ground. Can you go back? А що без вороття? Using just my hands, strapped with all this extra weight. No, not a chance. Що за хрінь? What if you sway? Вона не може підтягнутися, ну, типу, окей, в тебе, типу, є наплічник і що? Можеш його скинуть. Що, з тебе не настільки багато підготовки фізичної? Стрибнути? Та яке стрибнути? No good. I can't reach anything. Any other ideas? Та чому, яке стрибнути? Ну, добре, якщо ми стрибнемо, є шанси, типу, знайти того горського, і нам наш, ну, типу, драндуліт посадять десь тут неподалік. Окей. Нам в будь-якому випадку треба горського шукати. I can just jump off. Is that safe? Гадаю, так. A substantial fall on unsteady ground. This is hardly a maneuver that I would describe as safe. So let's take a moment to analyze the situation. I'm thinking, if Gorski went down this way and didn't break anything, Yeah, we don't know that, Yasna. He No. could keep going even with injuries.
Right, so do you have another idea? Oh, will I be hanging like this until the end of time itself? Та треба There is a certain possibility, or rather uncertain, but maybe it's worth trying. I'm listening. Can you see the probe? На нього стати. Прикол. Yes. It's flying near me. Good. If I instructed it to fly За нього as close вчепитися as і possible to падати. you could grab onto it. О, є. You sure it will hold me? Та яка різниця? That I cannot Він не guarantee. витримає, але ти ж впадеш, ну. Це ризиковані? Ні, це не ризикованіше. Alright, let's give it a try. Це не ризикованіше, це I'm entering the навпаки instruction. логічніше. You must guide me. Ми хапаємося, якраз тут бачите такі ну, типу, ручки такі. Ми за нього хапаємося, ну, нібито за парасольку чи за парашут. І типу він нас. Ну, ми не настільки швидко падаємо. Make sense. 2 метри вперед, метр вперед, 3 метри вперед. Давай метр вперед. Ні, давай 2. 2 meters forward. Stop, that's enough. You have a really good eye. Exactly 2 meters. Ізі. Хоча треба було б ще ближче. Нормально. Нормально. You could say so. I fell from a lower height. It was a soft landing, though. Нормальок. Погнала музика. Нормальок, те, що треба. Все. А що така малесенька мотузка? Чи може її обірвало? Невідомо. We had our last contact with Regis a few minutes after noon. Even then, Dr. Gorski was walking alone. Communications blew up shortly before he got here. He didn't take a tent. Anyway, what's the idea of doing it alone? I hope he has a good reason. Що це таке? Це ти про що? Вау! Вау! This place is amazing. It's all made up of these structures. Except they don't look like creations of nature anymore. Maybe that's why Dr. Gorski, not to mention the Alliance. Well, if we're looking for something on this planet, this could be it. These structures form entire multi-story complexes. They look like a city. Are you saying that... No, no. There's no point in jumping to conclusions yet. Left or right? Dr. Gorski set up the flags. So, he kept going, despite the lack of communication with the rest. You'd have to see it with your own eyes, sir. This place. Gorski may have lost himself in his discovery. Are you joking, Doctor? Lost himself, Gorski. He may not have respect for the unknown, but he has his feet firmly on the ground. Should be looking for a way back by now. I think he might have gotten lost in these structures. They're like a maze. Well, he shouldn't have if he was setting up flags. You must trace his steps, Doctor. I'm working on it. Це так складно, коли він балакає, я повинен розуміти, що він балакає, і при цьому я повинен встигнути щось відповісти. І я повинен ознайомитися з тим, що написано. Що це таке? The height of the entire complex is over 100 meters. Even 150. And all made of this metal.
to a significant degree. Схоже на соти. Is something word to live here? Yes? It would have to be very small. Like insects. On the other hand, there's no flora around to support such organisms. Have you chosen where to go? I'm still wondering. There's no time to hesitate, Doctor. We need to take decisive action. А що, я тут щось повинен побачити? Опа. Are you receiving a signal? What signal? From Dr. Gorski. No, none. Why are you asking? He tried to open up a connection, set up a transmitter. There's nothing on the comms, but I'll check the record history. Please give me a moment. Що? Який лагмон? Просвіт? Заблокований шлях. А як я туди піду? Знизу теж не підеш, так? Найс. Ну чому? Ну це ж схоже на каньйон. Міст. Це ж схоже на Гранд Каньйон, хіба ні? Вау, реально соти, дивіться, блін, прикольно. Хіба це не схоже на Гранд Каньйон? Ну, схоже, тобто, може це вода так промила. Так, а що вона дивується? Дивіться, це була, типу, текла лава, тут була така, ну, здоровенна скеля. Тут текла лава, це все лавою залило. Ну, типу, лаву з металу, розплавлений I'm still метал. here, if you're wondering, sir. It all just takes longer than Просто, типу, expected. залило... I know the situation. No need to explain yourself, Doctor. We're in this together. Та потихне. Значить, залило тут все лавою, а потім вода розмила це. Вона розмила каміння, а метал лишила. Ну, хоча сумнівно. Ну, можливо, це якийсь ультра, типу метал, який не піддається воді, хоча вода все змиває, хіба ні? All right. I'll squeeze through the passage. 2 more hours. Huh? That's all Gorski has left of oxygen, at best. And at worst? А у мене? He's just finishing it up. Though it all depends on his activity. Він може дихати атмосферою. Йому не варто дихати атмосферою. Я не можу швидше. Можу. Чому? If I remember correctly, there is a risk of methane poisoning. That's right. According to Dr. Krauser, negative symptoms can appear after an hour. Maybe after a few hours. I think you'll find Gorski by then. Let's hope so. These constructions don't have a clear division into functions. They're huge, complicated, and uniform at the same time. Do you have any idea where all this could have come from? I'm aware without tests you can't do much. But let's say on first inspection. Можливо, це рештки вмерлої цивілізації. Цей метал якось росте сам тобою. Їх мали збудувати люди. А чому тут немає варіанту, що це просто, ну, типу... Як це він росте сам собою? Ти головою думаєш? Рештки вмерлої цивілізації. Ну, типу... If metamorphism and other natural factors are to be excluded, Якісь мурахи, можливо. there is only one conclusion. Someone or something must have put them here. But who? The Alliance? Because you don't need to say... Та Oh, I ні. do. Мені здається, що I вони... suspect the surface of Regis Треба було 3 написати, was що once inhabited. на поверхні Регіса колись було життя. Можливо, ну якісь камахи, типу, можливо, тунелі вирили. Або, типу, що воно росте само собою. Цілком можливо. Тому що, ну, структури How's такі, the ну, terrain? рандомні. Those structures, are they still everywhere?
Yep, wherever I look, there's metal. I can't tell if any of this could be part of a machine. Really wish we found Gorski already. А як? От вони... Почекайте, стоп. Вони це не побачили... чи може у них такі, ну, слабенькі телескопи. Вони це не побачили? Оці структури всі з корабля. Що в нас свого. Вони це все не побачили? Чому вони не запустили сюди дронів? Ну, це якось, не знаю. I see the probe. The probe. Він знайшов щось цікаве. Хто? Зонд. Has it found anything? It's not making any measurements at the moment. Oh, why? The overload protection is activated. Until I do a reset, it's on manual control. Is it because of my flight? It's possible. Please don't worry about it. What matters is that you're fine. Ну так. Політали трішки на броні. Я можу допомогти. Не захист, а дефект. Залишу його вам. Я можу допомогти. Wouldn't it be better if I helped you? I can close it manually Я after можу all. вручну I need some directions first. To bring it to you. No problem. I'm on it. Ну так, він ніхто не First, бачив. let's find a place where I can land it. Otherwise, you won't be able to help me, Doctor. Ну, я не знаю, ось тут. Ось. There. I found the right place. All right, then. I'm waiting for instructions. А які тобі інструкції? 2 кроки ліворуч, повернися, булькни в молоко. Let's see. Let's see. 5 метрів уперед, розверніть зонд на 120 градусів ліворуч, розверніть зонд на 180. А я не бачу. А куди він дивиться? Розверніть, мабуть, на 180, друже. Ні, на 120 ліворуч. Rotate the probe 120 degrees. Okay, now. О, розвернув. Ні, ще треба ще на 40 градусів, це по факту. На 40? Це багатенько, ні? На 40 це скільки? Це отак десь видно. Ну, нормально. Ну да. Треба ще Please повернути. rotate the probe 40 degrees. Десь сюди. О. Very good. Десь сюди, тому що там він в ті металяшки. О. Нічер забирай, здаюся. Так, 10 метрів вперед, чи 13 метрів вперед. 13 метрів вперед. 13 meters forward. Так що стоп? Стоп. Чекайте. Сюди його? Ну да, сюди давайте на пісочок. Так, 45 градусів праворуч і 4 метри вперед. Та ні, давайте 90 праворуч і 7 вперед. First 90 degrees to the right, then 7 meters forward. And now 45 degrees to the left. Two meters forward. Land! Ти впевнена? Добре. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, перепрошую.
Давай, поїхали. Якийсь лонгплей у мене виходить. Oh, don't be angry. It's not anger, it's a warning sign. I know. You're welcome, Olga. Шуруй звідси. Альгіст. Все, ти на чилі. Та ну, їх ніхто не побудував. Що це, ну ні, це хіба що якісь рештки справді. Це хіба що якісь рештки кабеля якісь. Моя задача. Знайдіть доктора Хохорського. У мене лише один шлях. Все. О, сюди. Пандо. It's a bit like Pando. Що таке пандо? Ей, гадки нема, що це таке, доктора. A colony of populous tremoloids. American aspen. Він згоден. The new trees grow not from seeds, but from root suckers of old trees. As a result, it's one giant organism, thousands of years old. Типу гриби, які. So you're in a dead forest. That does sound bizarre. Though maybe. Так хто вам сказав, що це метал? Воно виглядає як метал, але ж ви хіба проводили якісь тести? Хто сказав, що це метал? Воно виглядає як метал. Ну, дивись. Воно виглядає, можливо, як метал, так. Але ж, ну, це не означає, що це метал, якщо воно виглядає як метал. Згодні? Лонгплей. Something has been recorded after all. Ну, щось таке But there are записалося. plenty of errors in the transmission header. It's hard to say whether this is a message from Gorski. Послухаймо, є таке повідомлення могло загубитися. Що? Почекайте. Якесь повідомлення лишилось. Як таке повідомлення могло загубитися? Може через грозу? Послухаймо. Well then, sir, play it. Maybe we'll finally find out what's going on with the doctor. Let's hope so. Gorski to base. I repeat, this is Gorski. Base, come in. No doubt, it's him. Now let's keep listening. But as soon as you report anything, Doctor, I'll stop the recording. Bugger. No confirmation again. I report. I've made an amazing discovery. Geometric structures that a thicket of bushy, pointed rods and slats. Mostly, but not only, molybdenum, carbon, Молібден, вуглець, вольфрам. all together similar to a giant integrated circuit. A million swarm of tangled cables. Not a trace of electric current, polarity, not even residual magnetism. Maybe once upon a time, centuries ago, petawatts or exawatts of power flowed this way. To compare with something, it's probably a machine. Some kind of information collective structure. Maybe it was some kind of electronic brain. It makes me think of the Lyrans. A race of extinct sentient beings. Supposedly, they knew about light astrogation before we invented the wheel. They had to save themselves from the explosion of Nova. They sent ships. The remains of those ships have been found, ashed to a chip glued together. I've seen the hypothetical schematics. The structures here remind me of those. Okay, moving on. Readings. Well, that's it. What follows is just a humming noise. Any thoughts, Doctor? So far, it all leads to one conclusion. This is not a place for a man, nor for any humanoids. Then, who is it for? Maybe it's really an alien technology. Those Lyrans. As far as I know, all information about the Lyran civilization is just guesswork.
Many consider islands to be just a myth, so I wouldn't take it too seriously. Right. Sounds too fantastic. Almost like a fairy tale. Fairy tale, типу. By the way, you were right, Doctor. Gorski did lose himself in his discovery, in spite of everything. Так, заблукав. Дебік. Тобто це цілком можливо, ну, якась, типу, ну, як, типу, живе якесь, типу, створіння на кшталт водоростів яких, ну, тобто якась вуглецева форма життя. Тобто він же казав, що там вуглець. Ну, будь ласка. Вуглецева якась, типу грибів якихось. От, до речі, правда. Це типу грибів якихось там. Корнева система. Або сюди, або туди. Що це значить? Вибір має значення. Що? Кинуті речі. Ну давайте. А, ось переймач. Що тут? Що тут ти кинув? А, до речі, кинув бінокулярус. Status? Nothing's changed, Astrogator. Understood. I can see the relay up close. Looks broken. Виглядає як навмисна дія. Нічого не пам'ятаю. Виглядає як навмисна дія. Such damage could be caused by a local meteorological phenomenon. A severe thunderstorm with litho and electrometeors. So, the weather is to blame for all of it. Well, I can't think of a better explanation at the moment. Куди, блін, ідем? That's where I came from. Where now? Я звідси? Точно? Ну, добре. Тоді... Стоп. Тоді що сюди? Так я сама можу тут заблукати. Вона думає головою? Чим вона блін думає? О. Відбитки долонь. Він зняв скафандр руку? There are more traces. This time handprints. And a drop detector. What? Did I hear you right? Схоже, він... Yes, sir. You heard me right. As if he fell and then crawled on all fours. Bloodstains? No. Luckily, nothing like that. Металошукач зламався. Він йому вже ні до чого. Всі метали він знайшов. Ну так, тут реально мейз. Реально лабіринт. Так, жорстко. Це жорстко. Так, що ти кажеш? Куди йдемо? Сюди, думаєш? Давай якось, я не знаю, по краю, щоб не заблукати. Він його знає. Опа! Я так і думав. Що... What is it? I took a shortcut. On purpose? Not really. Шорткат, блін. Not good.
Я так і думав, що ця ржава штука може просто поламатися і все. Далі куди? Сюди ми не залізем, типу. Вас зрозумів. Опа. Що за хрінь? I found something. Again. Окей. Ще речі. Він міг пошкодити скафандр, Горський втратив розум. More of the same stuff. Gorski's things. More traces. Fine. Actions devoid of logic. Back in the camp, you reported Marit's abandoned things. A backpack and a journal, yes. This scene looks disturbingly similar. Горський втратив розум. Фактом. До речі... Опа. До речі... Тут же не зможуть зонд ніяк посадити. О! Finally! I have his position. Так Not це yet. який позишн? Це його просто оцей... ну... Рюкзачок його. Gorski, are you here? It's me, Yasna. Бля, страшно. Yeah. Дуже схоже на те, що зараз буде момент із трейлеру. Боюсь, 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 боюсь. Чому там два локатора? Один тікає чи що? I found his backpack. You know what that means, sir? Горський! We must hurry. Oh, there he is. I see him. He's lying in a sinkhole. Doctor, answer me, please. Блять, я боюсь іти туди, я боюсь. Almost there. Я боюсь. Got him. He's not moving. Горський, wake up. Дихає. Gorski! Gorski! Look at me! His eyes are closed. Is he breathing? He's alive. Так рятуй його! Качай йому серце! No reaction. By my count, it's that stupor again. Just like the others. Gorski! Come on! Calm down, Doctor. Get him out of there. The probe's already looking for a landing site. Зонд шукає місце для посадки. О, давай, скоро ми звалимо звідси. Okay, Я сподіваюсь. let me just... I'm Тяну, putting потяну рібку. out. Done. Качай, качай йому сердечко. He's out. Качай. Ти бачиш, він щас I activated his надихається. SOS. You should pick up a transmission with his parameters, sir. Качай. Well, Закрий йому цей. The transmitter in the suit must be too weak. Блін. should I Поділися з retrieve his ним. booster from the backpack? No point. Better to set up a relay. Ну треба ж його рятувати. Він же дихає атмосферою, а нельзя довго дихати атмосферою.
with Gorski there. The probe will guide you. Треба його рятувати. But he's not stable. I must share my oxygen with him, Astrogator. You need to spare Поділитися. for that. The protocol doesn't provide for connecting two suits at the same time. In that case, I'll give him my tank. Negative. I went around it, Caster. If you faint, the doctor won't carry you. Ну да. Ну тоді не треба. Ну тоді я передумав. Та все, я передумав. Не хочу. Треба, коли якась халепа в літаку, треба спочатку на себе надягнути кисневу маску, а лише потім на дитину. Чому? Тому що якщо дитину там трішки запаморочиться, нічого страшного. Головне, щоб ви були цілі, тому що ви вдінете і на себе, і на дитину, а дитина на вас не вдіне. Якщо ви вдінете на дитину, а ви самі запаморочитесь, буде погано. Да не хочу. Я передумав. The membrane looks intact. What did you say? I didn't hear. Не віддавати. In the lander, my friend. I'll hook you up in the Да, lander. йдемо туди. I still can't hear you, Doctor. It's nothing, Astrogator. Only static. Погнали, швидше. Все, погнали. Не будемо йому віддавати, тому що, ну, дійсно, можна без кисню лишитися. Самому. І можна надихатись цієї гадості, що вони надихались, і теж, ну, типа, відлетіть кукушечкою. А так в мене хоча б, ну, оскільки я хоча б притомний, то треба, ну, лишатися в притомності і не надихуватися гадості всякої. Так, а він тут хоча б приземлиться, цей зонд. Ну, відкрита якась ділянка. А якщо не залізяки, він приземлиться, він же поламає їх. Are you out in the open already? Це буде Sort of. Yes. досить Once you відкритим. set up the transmitter, I should start receiving Gorski's signal. Встановіть передавач. А куди його встановлювати? Куди хочеш? Ага. Так, зараз це поламається, не йди туди на край. Та не йди на край. Та ні, який край? Ні. Ну ти подивись, та ти зараз впадеш. От дурна. Не йди на край. Ось смішинка. Тікай. А, все. От стала на край, щоб впасти. От винятково заради цього. Тікай! Pulse, heart rate, saturation. What was that? I don't know. Everything is shaking. Ну! No! Він мене врятував. I caught the probe. I'm... Fuck! Flying! It's completely fuck. Я казав, не ставай на край. Я казав. Дурна, блін, ясно. Все з нею ясно. What? What was that? Смішинка, блін. Не казав же, не ставай на край. Astrogator, I'm underground. О, It's hard to determine my exact location. Novik, can you hear me? do you copy? Do you copy? Нарешті це, ну, навчання. Як рухатись ВАСД, о. Як на початку будь-якої гри. Як вам рухатись ВАСД? Дякую.
оглянутись за допомогою миші. Base, come in. I'm sending an SOS. Anyone, please. Okay. Stay calm. Stay calm. Just Just stay calm. keep it together. Heartbeats racing. Серце калатається. Хі-хі. Що там? Життєві показники. But saturation hasn't dropped below the tissue norm. Майже норм. Not yet, at least. Рінає мені поки що. Ну, блін. Руки опускаються. Ну як так жить? Ну нащо ти стаєш на край? Ну ти ж. От навіть, навіть якщо не брати логіку реального світу, а брати ігрову логіку. Ну ти ж впала вже один раз. Уже ж один раз поламалися під тобою оці залізячки. Ну та нащо ти йдеш на край? God damn, ну нащо так робити? Поверніться на поверхню. Там той Горський зараз крякне. Добре, що я... Deposit of water. Probably unsafe for consumption. I'd rather not risk it. Ну, звісно, ні. Meteoric waters. No. Too deep. Let's hope it's not fossil. Otherwise I'll never reach the surface. Добре, що я Горському не віддав кисень. Бо зараз би тут... Ой-ой, болить не перелік. Slippery terrain. Poor visibility. Considering all factors. Situation. Hopeless. Та який хоп? Please. I got flares. Oh, come on. Що ти Gotta робиш? be kidding me. Блін, от паскудно, що трейлер спойлерить дуже багато. Ну як, не то, що дуже багато, але ну спойлерить. Я вам не буду, звісно, казати, що тут. Але не дивіться трейлер. Ніколи. Ніякої, ні гри, ні фільму. Це взагалі. Спойлерить просто всі твісти. Так було б набагато, до речі, страшніше. Careful. Якщо б я не дивився трейлер. No! Геніально. Без надії, без шансів, глибока прірва, близький прохід. I can't. I just can't. I'm Pretty fucked. much fucked. That's my considered opinion. Fucked. О, це нормальна лайка. Прокинься. О, дивіться, зараз вона прокинеться, вона вже на поверхні. Novik? If the radio is still receiving. Oh, there's hope. I can't be too far underground. I need to act fast. I hear you. But you don't. Apparently. Bollocks. I think I preferred it the other way round. Краще було б навпаки, типу, якщо б він тебе чув, ну можливо. Okay, I'm coming to you, Astrogator. Ну так, краще, тому що він хоча б не полетить без неї.
Якщо б він її чув. А так він її не чує. Бай-бай. Я полетів. Всім. До речі. Оп. До речі, зараз можна металодетектор. А, він заснув? А, ні. Ого. Astrogator. Astrogator? Still nothing. Яка тиша? Яка тиша? А чому вниз? А як я виберусь нагору? Оце нагору, до речі. Ми вже не так далеко. Стоп! Ну це нереалістично. Я ж можу вилізти. Хіба я не можу вилізти? Ну, типу, як в тому мультику. Просто по стінці карабкаєшся. Типу, руки, ноги розставити. І поїхали. Це не так-то вже й важко, до речі. Не вимагає якоїсь занадто високої фізичної підготовки. I think it's this way. Само собою. О. А там тільки один вейв і був. Воно все веде на один вейв, на один шаг. О. Ліземо, вгору. I can't stop. Це у нас само собою. Did you really say that? I think I'm starting to freak out. Ну. Це вже не серйозно. I've had enough. Та який fun enough? Just enough. Та який enough? Okay, forward. Faster. We're racing against time, Yasna. We're fighting for our lives. Enough of this nonsense. I can't keep fighting. Що? I'm going crazy with this radio. It works, it doesn't work. It works a little. Та давай, до речі, досить. Very funny. You know, I did what I Та could, поїхали, давай but it повзи. still wasn't enough. I have the right to finally give up. Не хочу я не здаватися. Поїхали. Not yet. I will not give up. I'll just take a breather. Який тільки... 48 hours. Huh? What? That's how long I can wait before I have to fly away. I could also break all the rules. Moral and procedural. Да, він може просто All полетіти. set up for you. One life above the other. And most likely condemn us all. Nevertheless, I'm inclined to do so.
Бачите? Він може просто полетіти і все. Of course you wouldn't let me die in peace. У нас час. Мало того, що кисень закінчується. I can handle. Я зможу, давай, поїхали. I will not give up. Який гівап? Давай, поїхали. Що тут так тяжко вилізти? Ну, та, мало кисню, ну так треба, ну. Вилізла, що ти все. I did it. I did it, Astrogator. А ну, то ти йди. Too bad you can't hear me. Це I кістки. don't believe my eyes. Bones of some prehistoric reptile. And coal deposits, I assume. Finally, Не факт. we have proof. There was life on the surface of Regis 3. Що це? Millions of years ago. But for some reason now there's nothing. Not even bacteria or viruses. Де? Щось не пустило життя на сушу. Можливо, через радіацію. Все знищив астероїд. I'm starting to suspect that someone or something forces life into the water. Perhaps preventing it from moving ashore. If so, I think it's still happening today. The question is, have I encountered this thing already? Капець. You never seem to get tired, Novik. I hear you more and more. Does that mean I'm close? Та де я в біса? Якусь темряву зайшов. Боюсь. Так це може бути і, ну, скажімо так, ну, це просто, ну, типу, рештки якоїсь підводної істоти. А взагалі-то так, логічно, що на Землі, ну, якщо є життя на воді, то на Землі повинно бути якесь життя. Логічно? Тобто хтось повинен жити на Землі і якась конкуренція. І мені здається, що, ну, про ці металеві штуки, типу... Without comms, no one will even know about this discovery if I'm stuck here. Ні, ну це геть Unless тупо. HQ sends another expedition. Then they will find those bones along with mine. Ну, навряд чи вони тебе знайдуть, до речі. Ні, хоча б теж передатчик є. Я скажу так, що трейлер взагалі заруїнив половину, ну, типу, всієї, я не знаю, всієї цікавості, всієї цікавості дослідження, типу. Тому що я бачив трейлер. І я бачив те, що мене чекає. А це тупо люті спойлери. І це взагалі не круто. Таке робити розробники. А я його. Novik, do I really hear you? Or is my mind playing tricks on me? I don't know. Me too. I don't know. What if something's waiting out there for me? Something that calls my fall.
No. Don't hesitate. I will die if I stay here. Само собою. Треба рватися. A way out. Який way out? Це way out? Astrogator. I'm close. Damn it. I was sure he would hear me this time. Я не боюсь. I'm coming. Все, я полетів. Ну, поїхали. Та ну. Прокидаємося. Вейка. Ну все, можна балакати, давай. Yes, sir. I'm getting your SOS. Receiving your vital. Do you hear me? Astrogator, I'm here. Over. Finally. Yes, Go sir. on. You can't even imagine. It's really good to hear your voice again, Doctor. Sir, I've heard you all the way. Yes, sir. Are you saying... Я мовчав. I don't quite understand myself. All right. Let's leave that for now. Are you interested in... No. О, блядь! Are you there? Do you copy? Блядь! Ось вам і спойлер з трейлера. What kind of deadly shit is this? Doctor, what are you talking about? There's something here. It looks like a machine. Піздєк. Оце вам з трейлера спойлер. And now it's marching with these kind of crab legs. Damn. You must evacuate immediately. It sounds like you know what it is, sir. Well, I have my suspicions. One of the No. flagship machines of the Alliance would match the description. Walking antimatter cannon. Antimatter. You're fucking kidding me, sir. Unfortunately, I'm not. Блядь. Any progress? Do you still have a visual on the object? Мені гайки. А де він? I seem to be in luck. It behaves as if it's searching for something. And completely ignores me. If it has no thermovision, it might not register your presence at all. А, типу, мені треба все одно туди йти, до нього. Блядь, геніально. До цієї гадості. Оцей гадік з трейлеру. Але якщо це машина Союзу, ну тоді окей. А оце він тут пропалив. А де він? Сюди йти? Сюди йти? Сюди. I think it's moving away from me. Nice. Excellent. Don't stop yet, though. The greater the distance between you and this machine, the better. How is it possible that the Alliance machine got here before us? I'd like to know myself. If our intel's incorrect and Invincible already landed on Regis 3, they will have a huge advantage over us. So why won't they confront our ship head on? Instead, they waste time on some shady diversion. Exactly. Makes no sense from a strategic point of view. I think they're looking for something here. I wouldn't be so sure. If the Alliance had been searching the area, they wouldn't have sent a lone anti-man to do it. It's not a machine you let loose.
and yet it's walking freely. А де він? Ти його бачиш? Я не бачу гадіка. I can see a passage, but it doesn't look very inviting. Блядь! Shit! I'm still here. I have to... I'm stuck. I can't move. Oh, it's coming at me. It's getting closer. It's gonna crush me. Так съёбуй. I've got nowhere to run. О, хелпа! Єс, Ольга, давай, їбош. Він відволікає. Блять, та за що? Come in! Jasna, we must evacuate you. I'm getting parameters, pulse, saturation. Please confirm you're there. I'm okay. The probe did something. As if... Ольга мене засейвила скайпом. I don't know. I saw the readings, gave a distress signal and then followed a series of directives that I didn't Яких я не давав. It does not respond to commands. I'll check on it. Блядь. А як ця хрінь здохла, цей I павук? guess it's busted for good. Павук шнюкців, металевий взаємодії. Cursed crab. Тухлий краб. Oh, the hatch fell down. Probably from the registry. Can you get the record? Регістр. Ну да. Let's see. Це точно Alliance машина, регістр написано. Та, давай запустимо його. О, фотки. Скайп. Зараз подивимося, фоточка. You guessed right, sir. The Alliance is indeed already on the planet. Сраний Alliance. They even managed to set up a field base. How could headquarters have got it so wrong? According to intelligence, the Invincible was not due to arrive for another 14 days. I guess we should ask them back home. Бля. Сраний Alliance. Блін, це жорстко. Тут всесвіт, типу, дві, щонайменше, значить, конкуруючі цивілізації досліджують космос. Alliance і ще оці, типи. І воюють. І вони одночасно досліджують космос. Цікаво. О, дивіться, даних нема. А, до речі, коли це було? Я забувся подивитися. А ну, коли був перший знімок? Дата. Тайм 0:24. Status? What's new? Well, nothing really. At least not in 24. the last 5 seconds, sir. Right. Thank you. 24? Що це значить? Не знаю. Вже нема даних. Опа. Оце є. That's me. Wow. It really did almost А flatten me. оце зонд, мабуть. Брух. Probe. It distracted the antimats. You
say that as if it did it on purpose. I don't know. How else to explain it? Coincidence? I don't believe in such coincidences, Astrogator. Ну він мене спас це 100%. Тому що він почав, ну типу, його дамажить, відволікати. Блін! Підірвали. Так, що тут у нас? Де це я? Під шляпку зайшов. Цього краба тухого. Ти відпочинь. Крабунчик. Маг 03. Сраний Алайанс. Ольга. Треба його хелпувати. Not much left of it. The probe was broadcasting a while ago, so maybe we can save its core. Де у нас ядро? Ау! Гаряче. Прикинь, фотки. Можна тільки фотки засейвити. You could say that since I found the probe, I haven't been alone. I'm sorry, Asna. Maybe it can still be rebuilt. Anyway, you're not entirely alone. МД 2? Чому 2? Таке відчуття, наче я втратила напарника. Не журіться, це лише машина, просто мені трохи сумно. You don't have to comfort me. I'm a little sad. The probe was a good companion, but that's all. Sometimes you have to allow yourself at moments of weakness to regain strength. Yeah, maybe. А далі я хотів... Я хотів подивитися... Ну, блін. Я хотів подивитися, ну... Okay, Вже охолов. it cooled down. Я хотів подивитися Are you talking фотографії. about the probe core? Well, they say in order to win over a person, you have to steal their heart. But the key is to get their brain. You know that's just a metaphor. Anatomically incorrect and highly overused, yes. Okay. Time to get out of here. А що ми врятували? Базу його? Мозги? Окей. Павук шнюк. Краб, тухляк. Бачу. Так тут можна зандаса цього. Ну, хелпу мені посадити, хіба ні? Не знаю. Not good. You simply don't get a break. What is it this time? Stormfront is approaching your location. Now of all times. I know, Doctor. But please muster up a little more strength. Let's not forget that the Alliance is in their vicinity. Wait a minute. Do you have any specific expectations of me? Since I'm nearby their troops. It's hard to call them specific. We need to learn more. You're missing the most important thing, sir. We still have to save Gorski. Ну так, було б непогано, він там ще живий. I don't know what your silence means. А, він здох. I was going to tell you later. Ну він I'm повинен really був. sorry. What? His readings. No. You don't have to finish. I understand. You did what you could. No, Ну так, I це did what I логічно. thought was right. Come on, Doctor. He didn't die due to lack of oxygen. He bled out, likely from the fall. Enough! Ну да, I've heard enough. до речі, так. Він же там же був зі мною, By the він way- теж міг впасти. How long have we been out? The longest 20 minutes of my life. Give or take. Так мало, мені здалося значно довше. Я думала хвилин 5, не більше.
Так, 20 хвилин, так мало. Ну, 20 хвилин, ну так і було. А я думала 5 хвилин не більше. I heard you some of the time. This time we were cut off the other way. In one place in particular, I had a pretty clear transmission. I'm listening. Yeah, you said that you would break the rules for me. That moment. So I heard right. Yes, but the rules have little to do with each other. It's rather common sense. I would definitely send Artie for you, but would I go alone? I don't know. Та який пішов? But in my current condition, I would be more of a burden than a Ну да. helper. В тебе взагалі нога поломана. Куди ти там пішов? Ти нубік. Розвідати діяльність Союзу? Ви що, смішні? Яку діяльність Союзу? Валить треба. Розвідайте діяльність Союзу. Треба валить. Damn it! The storm's getting worse. Треба валить звідси. Ніяких союзів не може бути. У мене що, кисню багато? Розвідати діяльність. Треба драпать. Треба накивати п'ятами звідси. От і все, що треба робити. А я точно хочу... Опа! Ровере. Газуємо! Давай! В нього і поїхали. А там горить світло. Та що, гляньте, місяць, вони мене захуярять. Давай, сідай, ми тікаємо. Розчарування. On the contrary, I feel relieved. I prefer to avoid meeting the Alliance. I fully agree. Well, I wouldn't be upset finding their location and the purpose of these bizarre humans. I could have helped him after all. What? What are you talking about? I could have left him that fucking tank. Another one was just around the corner. Ти ж не знала. Який жорстокий жарт. Ви цього не могли знати. До того, щоб встигли отруїтися. По факту. I know what I did. And I know what the consequences are. Та ти його вже не врятувала. Єдиний шанс врятувати це, якщо б ти на край не ставила, ну, приймач на край, і ви б не впали. Це єдиний шанс. Поїхали! АТР-12. О. Поїхали. Зараз на ровері покатаємося. Заведіть ровер. Зачини, може, двері, ні? А наш. Вмикай радіо, поїхали. Eminem 2001. А як його завести? Ага. Make sense. Було б непогано двері зачинити. А нічого, як GTA-шки зачиняться самі собою. Самі по собі, так, поїхали. О. The engine started. Then what are you waiting for? No, Leave it's this not. cursed place. О. Дайте поїздить! Інді гра якась чи що. Are you driving? Треба була загрузка, щоб How поїздити. are the conditions? Де? Actually, why Їду. not even asking? I'm Говоріть. going. Please talk to me. Поїхали! Maybe that will calm me down. Oh shit! It hit the bonnet. Don't worry. Even if it hits the rover directly, you'll come out unscathed. The vehicle is kind of a Faraday cage. The energy will flow through the body and discharge into the ground without getting inside. Ну да. Є винятки. Не треба зі мною говорити. Ти є... Коротше. Everything will be fine. You'll see. На. Поїхали. Ми зараз кайф. I remember mission Eden 5. At that time I was
still a coordinator, but the crew was quite similar. Chemist, cyberneticist, a doctor, an engineer and a physicist. Simple reconnaissance mission. But there was a miscalculation and we crashed the rocket. Then we put it back together. From whatever was on hand. It's quite a machine. A true Frankenstein's monster, so to speak. Even more terrifying were the creatures we found on the surface of Eden. Oh, wait. Creatures? You are making this up, aren't you, sir? Not at all. I was indeed on a mission to Eden. However, I might have exaggerated a bit. Якихось крічерсів він там знайшов. Так, я по колу їду чи що? Я по колу їду. Maybe this way? Or that way? По колу зараз поїздимо. Побігти місто. Місто? Тут буде місто. О. Шанси є. Сюди. Куди сюди? Сюди? Куди сюди, стоп? Куди сюди? Іди сюди. Радіо треба було якесь вимкнути, чи музичку почили, бо взагалі немає ніякої музички. Ніякого навіть амбієнту. Просто їдемо далі. І далі та й далі. Ну ти ж можеш уже цього приземлювати сюди, а чи треба подалі змотатися звідси? Сюди поїхати. Damn it! I'm having trouble finding the right way. You've got to head southwest. How am I supposed to know where southwest is? I don't have a compass, remember? The city attracts lightning, so the fewer flashes on the horizon, the better. How far am I from the city's border? Considering how fast you're moving, if you're heading straight to the destination, as long as no structures collapse. You don't know, do you? It's not that simple. There are too many unknown variables. I'm riding into a cave. The storm has subsided. Опа. Поїздочка така у нас вийшла. I found a place to hide. A Faraday cage? That's not it. I left the structures behind. It's an ordinary rock formation. Even better. You have to catch your breath eventually. Can I ask for one thing? Could you find the model number of the rover? What for? I've got an idea, but it depends on the model. Emmett 2001. Could that be it? Let me see. Bingo. Emmets are equipped with a black box. Please find it. Black box. О. I have the box, but it's all locked up. Really? You must have changed the equipment because I have no information about a key. Where did you even get a catalogue of their gear from, sir? Спизди. And anyway, it doesn't matter. What should I do? 1 second. I need to think. Don't know if this can help. But the Alliance labels black box
boxes as data lockers. Eureka. Cable access. Look for something resembling a socket, a plug. Вилка і розетка. Я не можу! Я не можу дотягнутися. Venture Data Recorder, do not open. Та що, нема ніякої залізячки, типу. I think I have something like that. Then you can connect to the probe's brain there. And presto. Won't work. These inputs are not compatible with Commonwealth plugs. Співдружності. Outside our equipment is different, but inside we have the same guts, so to speak. The cable on the back of the box should already fit. Same guts, hey? Just like with humans. Співдружність. Alliance і співдружність. Alliance Heroes. Alliance Heroes. Okay, it's in. Just a moment. Хвилинку. Well done, Doctor. I'm receiving a signal. So, what now? You can finally rest. It'll take me a while to dig through all the records. Чилим. Так, а в мене кисень. Чи там вже кисневий балон? О, можна зачилити взагалі скаф. Там вже кисневий балон на базі. Чилим. Позначка станції. The rover was connected to a base. The one from the site. Most probably. Спиздили ровер. А ми точно хочемо вмикати? А. No one is transmitting from the base. On the other channels, all I hear is static. The storm must be causing interference. О, чил. I suggest you lie down. The storm's raging. Best to sleep through the night. Did you fall asleep? That's silly me to ask. I'm going to sleep now. Може треба було побалакати? Ну, добре. Може побалакаємо? It may not be that simple. I'm too tired to sleep. Yeah, I know that paradox all too well. Can I Давайте help you побалакаємо. somehow? Maybe I'll fall asleep if we talk. Naturally. Do you have anything specific in mind? Well, I'd love to know some official secrets about the Alliance base. The reason they're interested in this desiccated, bizarre planet that is Regis 3. Are you implying that I should know these secrets? Yes. I think you're hiding something from me, sir. And at this stage of the mission, I lack both the strength and the inclination to beat around the bush. In that case, let me reveal something I should never say as a commander. I have no idea what's going on this desiccated, fossilized egg. I don't know where the Alliance forces came from, why they came, or what they're doing here. But since we lost contact with the camp, I've had the feeling that I am deep in the dark. Yeah, me too. Quite literally. So I suggest we talk about something else, instead of getting ahead of ourselves. A more light-hearted subject, perhaps. May I ask why you became an astronaut? There are two answers to this question. An honest one
and a personal lie. To give you the clearest picture of the truth, I'd have to tell you both. I'm all ears. As cadets, we participated in a series of meetings. HQ organized them to encourage potential recruits. We all said the same thing, just a little different. We all wanted to push the boundaries of human potential, discover what is undiscovered. Remember childhood memories when we first heard about the brave forces of the Commonwealth. Sometimes these speeches were already being prepared during the training, if you understand what I mean. Every astronaut wished to explore space. They had to wish that. But my reason, an honest reason, not a nice-sounding memory that never happened, I've never been able to find my place. So I came to the conclusion that I would not find it anywhere except out here, in space, although I never dreamed of exploring. Such lofty ideas as expanding human limits were of little interest to me. It was among my crew that I... Not good. Getting great. Oh, wait. Astrogator, can you explain to me what I'm hearing right now? This is a recording from the rover. The Alliance has apparently broken the encryption of our radio channel. Oh, bollocks. Ooh. So what do we do? We need to change the frequency and encryption key. What's the point? Нічого не пам'ятаю. As soon as you give me a new channel, they will overhear us and change it as well. Just look at the probe's brain. Olga? What's with... All you have to do is watch it closely. I'm switching now. Waiting for you to join. Oh, I see. The new frequency is... Що? Та, стоп, чекай. Третій, типу? Тому що 3 горить. А як він це зрозумів? А як він знає, що 3 горить? Okay, the channel is active. Now the encryption key. The first 3 digits of the cipher are... What? Ще раз. 2, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 2, 7. The next is... Наступні, ого. Так. 2, 1, 4. 2, 1, 4. Yes, sir? I'm here. Well done. That should buy us some time. So, how should we continue? Don't you need more time to rest? I do. But there's no way I'm going to sleep now. Besides, nothing's stopping me anymore. The storm has subsided. All right. Let's not risk evacuating directly from the city. It should be safer outside its perimeter. I took the liberty of looking through the photos of the nearby area. Everything north and east of your location looks relatively safe. All you have to do is move away from this cluster of metal. I'm going then. No need for further delay. Agreed. I'll let you know when I'm out of the city for good. Very good. I'll be on standby. Блять, занадто швидко, я не встиг нічого не прочитати, не почути, що вони говорили, і треба було швидко вибирати. Хрін його знає. Так швидко говорили, я не знаю, що треба було вибрати, що я вибрав. Astrogator, I think I've gone far enough. There is a vast open area in front of me.
been friend Astrogator, of me. the city is no longer visible. We need to decide what to do next. Dragonfly, over. Are you there? Yes, please excuse me. I was in the infirmary. Is the coast clear? Yep, all clear. Good. Give me a moment. I'm looking at the satellite images. Що? Коваль це той, що живий? Коваль, він живий? Хто там помер? Have you checked on Koval, by any chance? Yes, among other things. And? How is he? He's stable. But? There are no buts, Doctor. You'll see him soon. Good. All right, I've got it. Sector AZ-25... Let's say AZ-2504. Please check if it's fit to land. Ну і музика тут вала. До речі, знаєте, що це за колеса? Я дивився відео про такі колеса, типу... чи це не такі колеса? Ну, коротше, я дивився відео про колеса, типу, які використовуються для всяких там космічних, автомобілів. Блін, там такі прикольні колеса, коротше, вони от з такої нібито, залізної, такі, я не знаю, як це, типу, не знаю, залізної такої, я не знаю, з дрота такого залізного, отак воно виглядає, типу, все так переплетене по колу, і воно як ніби, як кільце таке, отак іде, кільце отак, і воно отак ще йде кільце, і воно прикольно тим, що воно, як пружина, типу, ти їдеш, воно може прогнутися аж, навіть далі центру, воно може аж отак вигнутися, наприклад, якщо ти на якусь камінюку заїжджаєш, воно може вигнутися аж отак, прямо під самий ободок сюди, і назад випрямитись. І це, реально прикольно. І це кожне колесо таке унікальне, Круто так зроблено. Придумали, це ж треба таке вигадати, щоб і зробити. Чуваче, ти занадто далеко загазував той сектор. Куди він там той сектор газанув? Like I said, it looks good. Clear opening, flat terrain. Excellent. Please go there while I prepare the lander. I'll just pack Artie inside. А нахрена Арті? Ми зазнали поразки. So that's it. You're taking me to the Dragonfly. Ну так, We're поразки. flying away from here for good. We have no other choice, Doctor. At this stage of the mission, we can only minimize losses. You understand that, don't you? Я розумію. Я, знаєте, що не розумію? Yes, sir? А що, не можна тут? Місце приземлення... Дивіться, бозна де місце приземлення? Що, не можна тут? Реально, що заважає? Окей. Скажемо. Але аж туди ламиться? Та ти що, смішний? Чого так далеко? Що, не можна десь поближче? І то, це якийсь пісок, подивіться. Блін. Я б розглянула інші варіанти. Які в біса варіанти? Я хочу I повернутися. wasn't keen on this mission from the start. We were supposed to return a long time ago. And that's what I want. I want all of us to return home. Так, до Dead речі. or alive. Please remember, we have just one lander left. As a commander, I must first ensure your safe return. Only then I'll send Artie with other tasks. Якого Арті? На біса той Арті. Дивіться. От дивіться, що відбулося. Ми летіли з нашої
першої місії, нашої основної місії, коли ми там назбирали якоїсь, дуже цінного металу. Ні, чекайте. Ми летіли з нашої місії. Коротше, я не пам'ятаю, але суть така, що на нашій основній місії наш командир пішов назбирати цінного металу. Він відхилився від курсу. Стоп. Що це таке? Наш командир... Стоп! Тут щось їхало. Дивіться, це автівка якась їхала. Не пойдет. А чо? Стоп! От я балбес. Треба ж їхати на машині. Що я пішки йду? Коротше, дивіться, що сталося. Наша перша місія. Капітан відхилився від курсу. Та? Він почав якогось рідкісного, дорогоцінного мінералу назбирав і поламав собі ногу. Що сталося далі? Ми полетіли додому і чомусь прокинулись від гіперсну. До речі, чомусь. І можливо, саме це нас капітан розбудив. Не знаю чому. Коротше, словом, ми прокинулися від гіперсну на цій, поруч з цією планетою. І капітан каже, досліджуємо. Якого біса? Тут щось нечисто, це 100%. Капітан каже, досліджуємо, він якось пов'язаний з Альянсом, це 100%. Він каже, досліджуємо. Відправив людей, хоча вони повинні були вже прямувати на базу. Відправив людей на додаткову якусь місію. Ця місія була геть не потрібна. Хтось тут їздить, до речі. Представте, якщо б я не згадав, що можна поїхати на автомобілі. Шлях до бази Союзу. Оберіть пункт. Що значить оберіть? Land Zone. Що значить оберіть? Шлях до бази Союзу? Який шлях до бази Союзу? Ти що, смішний? До якої бази Союзу? До побачення. Це навіть варіант не розглядається. Ми летимо додому. До бази Союзу. Ні. Вибір має значення. Так нас на базі, на посадці вже Союз. I'm about to head out to the desert area. Has a lander taken off? Yes, a second ago. Threshold of 18,000. Ні, та який Союз? А, все. The line's breaking up. Зараз поламається, все понятно. Can you hear me? Зараз, розіб'ється наш цей, рятувальна капсула наша, розіб'ється, і нам доведеться ломитись на базу Союзу. Тому що Граш не може відпустити мене, що я не подивився продовження. Just a sec. I have to get off. А, все. Треба виходити. Розіб'ється, зараз ще. It hasn't yet pierced the cloud cover. База Союзу, Розіб'ється зараз. There it is. Oh no. Швидко. Flying too fast. It's going to shatter. Yes, status. What's the lander's condition? I don't know. All I see is a thick plume of smoke. But considering the speed it hit the ground at, I don't understand how it happened. I checked it thoroughly. It's fully functional. Couldn't have been an accident. I don't believe it. I'm gonna check what's left of it. Сука. Я не піду для нього досліджувати базу Союзу. Він по-любому розбив цей модуль навмисно, щоб я пішов дослідити базу Союзу для нього. Ага. Дзюськи. Хріна лисого. Шкоджене сокло, деталі двигуна. Спалене крісло. Двері. Що ти так задихалась? Ну все, жопа. Damn it! It's
done for? No. Доведеться тепер на базу Союзу No, ломитись. no. Calm down. Breathe. I'm gonna die here. And for what? I saved no one. No one. Yasna, snap out of it. Чому? Одного That's ж an order. врятувала. We can't give up just yet. We'll find a way to Stop. get you out of there, even if it's the last thing I do. Одного ж врятували. Чекайте, там було двоє хлопців живих. І один помер. А один же врятований. Мала я в дупі ваші накази. Не вдаваймо, ніби все гаразд. А що йому сказати? Мала я в дупі ваші накази, чи не вдаваймо, ніби все гаразд? Ну, у мене тепер єдиний варіант на базу Союзу рватися. We're gonna act like nothing happened and forget about my little nervous breakdown. Splendid. No, Yasna. I'm not forgetting anything. Oh, so you'll put it in the report, sir? That's not what I meant. Ну, на базу Союзу тепер доведеться ломитись. Без шансів. Щоб вони мене хоча б, ну, типу, врятували, я не знаю. А якось можна пофіксити той перший? Ну, перший, типу, першу рятувальну капсулу. Шанси є? Навряд чи. Ой, я не знаю, як це сталося, чесно. Іди на бу. Арті? Something's left of Artie. Ah, good. So there's a chance we can extract key information from it. Somehow it still looks active. Ask him what happened to the lander. Ask. He doesn't speak. But he gives yes or no signals. Give him the analysis command. Formulate questions in such a way so that he can confirm or deny. Що? Що за чуш? Дивіться, що тут мені пропонують. Це була загроза? Що це значить? Це була загроза. Вибух, ракета, темрява. Що? Темрява. I saw some kind of shadow on the slides. Artie, question analysis command. Was the lander engulfed by darkness? He confirmed. But what could it mean? An electrical failure, maybe. Damn! Заснув. It shorted out. So, what now? Then you must go to the Alliance camp. I wanted to avoid it at all costs, but we have no choice. This is your only chance. За всім, за чим? За всім стоять вони, у всьому винен регістри. Типу вони мене можуть одмудохать? Чи в всьому винен регістри? Я нічого не буду казати. Що за ним? Яка різниця? За всім стоять вони. За чим? У всьому винен регістри. Гегістри. Підгузок 3. У всьому винен Що таке? А що сталося? Задихнулось. У всьому винен підгузок 3. Трохи You're згодом. approaching their coordinates. Yasna, Yes? even if you're absolutely right and this planet is to blame, that doesn't make the Alliance our allies. We must be careful when dealing with them. First, observe them from a distance, and only then take action.
Блін. О, це так тупо. Тобто я обов'язково повинен вибирати варіант. А якщо я не вибираю варіант, то вибирають за мене варіант. Бля, ну це так тупо. Якщо я не обрав варіант якийсь, просто, я просто не хочу нічого казати. Обирається варіант за мене. Тому що він каже, якщо ви дійсно вважаєте, якщо ви маєте рацію, що це у всьому винна планета, а я таке не вибирав. Може, ровер їх збентежить? В якому сенсі? I will be cautious, like always. You must understand that I have no other choice. The people of the Alliance are my last hope for help. I know, Doctor. I know. I'll let you know when you cross their perimeter. Once you've crossed, hide the rover. Behind a bend, or under a ledge. Telemetry observation will be vital. Once we know the camp's weaponry situation, we'll decide what to do next. Copy that. Йому взагалі похер на мене. Я не здивуюся, якщо він навмисно, зламав, цей посадковий модуль, роз'їбав. Навмисно. Щоб я поїхав в цей табір і для нього інфу добув. А що зі мною буде далі? Йому похуй. Hey, what was that? I've set up a warning signal. Now you're near enough that they can see the rover. Клас. Сховок відкрита зона. А мої прямуйте до бази Союзу. Це сховок. Okay, the rover's hidden. You've yet to find a convenient hideout for yourself, from where you can see their base. Дивіться. Подивіться на оцю статую, зараз я вам покажу. Коротше, оцю. Вона виглядає як лице. Ось оця. Дивіться. Очі, ніс і ось о. І оця, до речі, теж ось о. Очі, ніс. Летючий об'єкт. Some object is flying over their base. Can you tell me more? It's 20 meters high. It has an upright silhouette. And it looks like a balloon. Balloon? It could be a balloon. And that doesn't surprise you? Not everything that flies needs jet engines. What markings does it have? RB1. What does it mean? It's an ID number. Denotes an advanced scout balloon. How far from you is it? Around 400. Not as far as I would like it to be. It might have you within camera range. Майже 500. Ти не думав? Заникали ровера. It's a field base. Multi-module. For about several dozen people. Rather well equipped. Anti-mod. They have a second antimat. As if the first one wasn't enough. Is it active? Probably not, but Proton alone knows. Proton. Add some protein, and only then we can add some protein. There's lots of transporters here. I'm not surprised. Missions with a large crew, transport modules were an integral part of the field camp. Remind me, how many crew members were they supposed to send on the Invincible? Over 100. Great. What about people? Can you see anyone? Not yet. Maybe they're hiding in modules.
Most of them for sure, but I'd be surprised if they didn't assign anyone to guard duty. Я нічого не бачу. Is that all? I think so. Then please keep going. You can assume that their equipment has already detected your presence, or it will soon enough. There's no point in further postponing the inevitable. Still, I'm glad that I stopped. I feel better knowing that there's no heavily armed military waiting for me there. Me too, Doctor. Me too. Приходять такі важко озброєні військові додому і думають: ух, зараз після тяжкого робочого дня, як нажируся борщику з тюбіка. А там сидить ця, киває, типу, мотиляє ніжками, сидить в їхньому наметі і чиле, і весь борщик з'їла. Хі-хі-хі. І каже: заберіть мене додому. Вони тут жорстко майнили. А ми нікуди? У них тут жорсткі ці майни. Блін, я думав, тут буде коротенька гра, а тут вона досить така, бачите, довгенька. Я думав, я її за один раз пройду, а блін, вже... We'll most likely lose contact soon. So let me be clear. It won't be easy to gain their trust. Things can go wrong, even if you can prove that you came to them of your own free will. If there's an escalation, remember one thing. I'll do everything in my power to negotiate your safe return to the Commonwealth. Worst case scenario, we'll opt for a prisoner exchange. Until then, please cooperate with them. And during the interrogation, don't resist. Astrobiologists generally do not possess information that's sensitive to the Commonwealth. At worst, you'll give away the details of our last mission. Of course, it'd be better if that didn't happen. But I know their methods of interrogation, and in all fairness, they're very effective. Дуже дякую. Словом... я ще щось маю відповісти. Словом, я думав, гра буде, ну, досить такою швидкою, а не, знаєте. А вона вже, скільки я вже? Більше 4 годин граю. Що ж тоді? Я співпрацюватиму, я не танцюватиму під їхню дудку, ви поводитесь так, наче я шпигунка. Що? Та я співпрацюватиму. Які в мене варіанти? Мене намудохують і все. Astrogator, you're forgetting that I want to talk to them. As one human to another, not as enemies. I hope you're right, Doctor. But even if we disregard decades of mutual enmity, we must keep in mind human nature. Homo homini lupus. Just because you want to talk to them doesn't mean they'll listen. I'd rather expect they'll be asking the questions and you'll be answering them. Ну да. Оце мене дивує. Як він казав? Обмін полоненими? Вау. У них реально війна точніше йде. Реальна війна. Обмін полоненими. Що значить від'єднуємося? If that's all, sir, shouldn't we cut the line? No. Better to continue our communication for as long as possible. Prove that you voluntarily surrendered yourself. Their jammers will interrupt us sooner or later anyway. Я здаюся добровільно, тому що обидва наші ці поламалися. Врятуйте, пліз. Воно, блін, бачите, яка харя. А, до речі, де вони всі подівалися?
Тут жорсткі якісь майни. Тут якісь жорсткі майни робилися. А зараз тут нема взагалі нікого. 100 людей. Де вони всі? Що той павук, шнюк там шукав, чи краб, чи хто він біса? Це штука. Майни. У мене мишка не рухається. Майже. Прямуйте до бази Союзу. Бейс. Access to the base is protected by a force field. If these are Dirac emitters, and I'm sure they are, nothing will get through. Is there an opening from the other side? I'll see. Отвору. Ха-ха. Прикольно, силове поле, блін. Так тут просто силове поле, а де база? А де база? Прикол. А де база? Блін, захотілося якісь фільми подивитись, типу, цього, але єдине, що мені спадає на думку, це серія Чорного зеркала. Там, де була, типу, амаш на Star Trek. Може Star Trek подивитися? Ну це серіал, типу, чи що, здається. А, ні, Зоряний десант можна подивитися. Ну, типу, не знаю. Хочеться от реально якийсь ретро-футуристичний фільм, але, ну, щоб сучасно був знятий. А не, блін, реально ретро-футуристичний ретро-фільм. Ретро-футуристичний сучасний фільм. Що таке? Вляпався в камінь. Та йди, блядь. Я туди не можу типу йти. Бейз. А що, не можна з ними на контакт вийти, типу, написати їм хай, hello, Kitty, типу, рятуйте. О, бейс. А ні. Так я по кругу, по колу пройшовся. What the heck I'm doing? Я по колу пройшовся. Блін, починається. І кудись не туди забрів. О, ні. І куди мені тепер йти? Там наче не було проходу. Чи був? Щось довго там не йдемо. Що, не можна їм якийсь... У мене ж були, типу, ракети, там якісь, що, не можна їм маякнути? Ну, типу, що, рятуйте там. Сигнал СОС, типу. Я не знаю. Що взаємодіяти?
споведіруватися. То я правильно йшов. А що я там не міг пройти? Кавков. Я думав, а що за не... Ну, я думав, що тут, типу, ну, стінка не цей, ну, невидима. Чому я там не пройшов? Якийсь камінь. Бля. How odd. What? There's no one here. Nobody. Impossible. Even if there aren't many of them in the camp, someone would have noticed you. I'm not blind, sir. There's really... I'm going... What have I got to lose anyway? Your life, Doctor. Так а яка різниця? Я здохну в будь-якому випадку. Типу, якщо я не піду, я здохну, якщо я не буду це досліджувати. I'm going in. Якщо я не буду це досліджувати, я помру. А якщо я це... Clear. Ну, типу. For now, Єдине, що я I can't можу... hear anyone either. Єдине, що я можу, це вибрати легку смерть. Тому що, як він каже, що мене можуть допитувати, типу. А якщо мене будуть допитувати, то це хреново. Типу, єдине, що я можу, ну, типу, просто вмерти, але це така собі історія. Чорна діра. Підсумок щоквартального дослідження. Емпіричне дослідження і симуляції, проведені за останній квартал, привели нашу команду до наступних висновків. Будь-який тип матерії може стати чорною дірою. Чорна діра може захоплювати світло, використовуючи силу гравітації. Ми підтримуємо тезу, що існування такого об'єкту, як чорна діра, є наслідком загальної теорії відносності. Чорна діра може поглинати зірки навіть завбільшки Сонця. Поглинання зірки, або, іншими словами, анігіляція зірки, супроводжується спалахом матерії, що вивергається з середини чорної дири. Ділянка посиленої перевірки. Протягом найближчих років предметом нашого посиленого дослідження стане сингулярність. Маленька точка велетенської маси, присутня всередині кожної чорної діри. На думку нашої команди, це місце, де порушуються всі закони фізики. Чекайте. Ділянка посиленої перевірки. Протягом найближчих років предметом нашого дослідження, нашого посиленого дослідження стане сингулярність. Сингулярність – маленька точка велетенської маси, присутня всередині кожної чорної діри. На думку нашої команди, це місце, де порушуються всі закони фізики. А чим вони порушуються? Тобто просто чорна діра – це що таке? Це матерія, у якої велетенська маса. І через це велетенська сила гравітації.